Еміль Золя. Завоювання Пласана. Переклала з французької Євгенія Рудинська. Видавництво «Дніпро», Київ, 1972 рік. Читає Галина Довгозвяга. Антиклерикальні твори Золя. Тема релігії і церкви супроводить весь творчий шлях видатного французького письменника-демократа Еміля Золя. Цій темі присвячено кілька окремих романів: «Завоювання Пласана», 1874 рік, «Провина абата Муре», 1875 рік, «Лурд», 1894 рік, «Рим», 1896, «Париж», 1898 роки. Вона з'являється час від часу і в інших великих творах романіста. До неї він звертається також у численних газетних та журнальних статтях, нарисах, новелах. Золя не обходили філософські засади католицизму. Не бувши віруючою людиною, він не цікавився питаннями спіритуалізму. Зате як літератора і громадянина його завжди бентежили і обурювали прерогативи католицької церкви і духовництва в суспільному житті буржуазної Франції, одверті зв'язки клерикального табору з панівними класами. Разом з тим художник-гуманіст повставав проти отруйного впливу релігійних забобонів на мораль і психіку людей. Всі ці проблеми були дуже актуальні для тогочасної Франції. Вони не могли не хвилювати передову частину громадськості. У світоглядній творчій еволюції автора Рогон Макарів критика церкви та клерикалізму як найтісніше пов'язана із зростанням демократичної свідомості письменника. Вже за молодих років, що минали в умовах антинародного уряду Наполеона III, цього, за висловом Маркса, люмпен-пролетаря імператорського роду, підтримуваного буржуазією всіх мастей, Золя почав усвідомлювати роль церкви як підсобника політичної реакції. Жахливе зубожіння трудящих мас поряд з нечуваним зростанням набутих злочинами багатств верхівки супроводжувалися терором проти передової культури. Незмірно посилювався гнобительський вплив церкви. Для викорінення ліберальних настроїв, небезпечного духу сучасності в Паризькому університеті закрито кафедри історії та філософії, а ці предмети замінено логікою та богослов'ям. За часів Третьої Республіки антиклерикальна тема зберігала не меншу політичну злободенність. В перші роки після падіння Другої імперії та розгрому Паризької комуни церква зайняла ворожу до нового уряду позицію, обстоюючи ідеї нової монархічної реставрації. 1873 року президент Макмагон за допомогою створеного ним консервативного міністерства намагався повалити республіку, дістаючи в цьому активну підтримку духовництва, а надто єзуїтських общин. Клерикальна пропаганда одурманювала французів чутками про чудеса та пророцтва, що начебто віщували повернення законних королів. Та згодом буржуазна республіка і сама добре ужилася з церквою. З кінця 80-х, початку 90-х років, перечуваючи нове піднесення революційного руху, праве крило буржуазних республіканців починає зближатися з монархістами і церквою. Письменники реакційного табору, зокрема містик-шовініст Моріс Баррес, ведуть пропаганду на користь Риму і папства, а за одним заходом і проти робітничого руху, соціалізму. Водночас ідеологи реакції в літературі і критиці – Брюнетьєр, Коппе, Бурже, Гюйсманс та інші розгорнули наступ на матеріалістичну науку і на матеріалізм в літературі, прихильником якого вважали і Еміля Золя. Уже в першій, ще досить наївній спробі соціальної історичної белетристики, написаному на замовлення провінціальної газети «Месеже до Прованс», романі фейлетоні «Марсельські таємниці», 1867 року, Золя вивів як негативну постать великосвітського абата-кар'єриста Донадеї.
Цей персонаж, власне, не був потрібний для розгортання основної інтриги твору, та письменник-початківець, очевидно, вважав, що задумане ним викриття злочинців дворянсько-буржуазної верхівки проти народу в період революції 1848 року було б неповним без критики церкви. Матеріал для цього він знайшов серед архівних документів, які передала йому газета. Однак антирелігійна тема по-справжньому зазвучала під пером Золя трохи пізніше. Насамперед у його газетній публіцистиці. Всесвітньо відомий творець Ругон Макарів був також бойовим журналістом демократичного табору. Численні публікації Золя в періодичній пресі дуже важливі для загального розуміння його спадщини. Досі не зібрано і не вивчено повністю, хоч останнім часом чимало вже зроблено в цьому напрямку. Золя почав друкуватися в пресі ще в 1859 році. Та лише напередодні падіння ненависного йому бонапартистського режиму молодий літератор зміг зайняти помітне місце серед журналістів республіканської опозиції. Протягом 1868-1870 років він умістив у газетах «Трибюн», «Ля Клош» та інші близько сотні статей, нарисів, хронікальних нотаток, завжди дуже емоціональних, образних, часом напівбелетристичних, у яких таврував антинародну внутрішню політику імперії, мілітаризм Наполеона III, не обминаючи ганебної ролі церкви. Досить швидко Золя зрозумів і те, що буржуазна республіка, встановлена у вересні 1870 року, принесла з собою лише зміну блазнів біля урядового керма, ті самі страшні злидні трудящих мас, те саме засилля католицьких організацій. Протягом 1872-1874 років у своїх Версальських листах та Паризьких листах письменник невтомно воює з усіма різновидами клерикалізму та зростанням епідемії хворобливої побожності, огидного святенництва, що їх всіляко роздувала церква. Золя завжди з почуттям великої відповідальності ставився до праці журналіста. Журналістика, писав він у 70-х роках, стикається з усім. Вона відкриває романістові широкі обрії. Я скажу навіть, що письменник, не бувши журналістом, не здатний зрозуміти сучасного життя. Публіцистичні виступи Золя в періодиці часто дублювали ідеї й теми його великої художньої прози. Але на газетні або журнальні шпальти він виносив пекучі питання сучасності, не завуальовуючи їх вигаданим сюжетом, складною інтригою, не переносячи сьогоднішнє в минуле, як це робилося в Ругон Макарах. Це стосується і антиклерикальної теми. Досить згадати, наприклад, одну з публікацій Золя в російському місячнику «Вєстник Європи». Як відомо, в середині 70-х років Золя, на той час уже автор кількох томів першої романної серії, все ще не здобув ані літературного визнання, ані матеріальної забезпеченості в себе на батьківщині. Тургенів, що жив тоді в Парижі, звернув увагу на талановитого французького колегу і допоміг йому влаштуватися постійним кореспондентом великого петербурзького журналу «Вєстник Європи». Золя був задоволений, дізнавшись, що його романи завоювали симпатію передового російського читача і з великою охотою взявся до праці. З 1875 по 1880 рік він надрукував у журналі Стасюлевича 64 кореспонденції, чимало з яких з'явилися в Росії раніше, ніж у Франції. Один з нарисованих циклів Золя у «Вєстнику Європи» має назву «Типи духовництва у Франції». Мета нарисів, як зазначає автор, з'ясувати соціальну і політичну роль, яку відіграють патери. Золя намагається бути особливо об'єктивним, виступаючи перед іноземною аудиторією. Але подана ним гола правда, кілька епізодів, вихоплених з життя, аж надто красномовні. Ось ті, кому надається право бути моральними і політичними вихователями французької громадськості. Абат Пенту надто кволий, щоб стати чорноробом або солдатом, і надто тупий для будь-якої інтелігентної професії. Сумирний віл, вантажний кінь церкви. А тим часом напередодні виборів до муніципалітету він дуже спритно нав'язує своїм парафіянам-селюкам інструкції, одержані з єпархії. Кюре Жерар Стура, галантний відвідувач буржуазних салонів, з котячою м'якістю грає роль шпигуна.
Абат Робіно, удаючи вольтер'янця і радикала, в глибині душі вважає, що релігія – найкращий вид державної поліції звичаїв. А в кабінеті єпіскопа вирішується вже питання війни і миру між націями, справи загальнодержавної ваги. В руках церковників школа, префектура, міністерства. Публіцистична безпосередність критики, надзвичайне багатство документації збереглися і в художніх творах Золя антицерковної тематики. Відповідно до виробленої ним чіткої творчої методики, письменник-реаліст на підставі спеціальних книжкових джерел та особистих спостережень нагромаджує численні відомості про всі види церковної діяльності, про обов'язки, звичаї, побут духовництва всіх рангів, про психологію релігійного екстазу тощо. Та, звичайно, в антиклерикальних романах французького письменника знаходимо інші ознаки, властиві вже виключно красному письменству і специфіці художнього бачення світу самого Золя – гостру, динамічну сюжетність, сміливу метафоричність, імпресіоністичні ефекти в колориті пейзажів, підкреслено різкі контури людських характерів, гігантизм стилю. Відважний самобутній художник-новатор, Золя вільно змінює жанрові ознаки романів, чергуючи в серіях твори соціально-політичного акценту з романами ліричної, навіть сентиментальної манери, як-от «Мрія», «Радість життя», «Сторінка кохання» та всі романи про релігію, за винятком хіба провини абата Муре, з огляду на їх викривальну вагу, витримані у Золя в жанрі соціально-психологічних або соціально-політичних полотен широкою суспільно-історичною панорамою, глибоко реальним життєвим тлом, показом великих людських колективів та класових антагонізмів. Першим у даній тематичній групі був роман «Завоювання Пласана», незвичність і несподіваність якого змусила тогочасну критику обійти його майже цілковитою мовчанкою. Справді дивний твір, у якому не відчувається і крихти бажання розважити обивателя, суворий і жорстокий, що може схвилювати лише тих, хто здатний відчути його глибоку людську і суспільну правду. У мирній сім'ї провінціального комерсанта Франсуа Море оселяється квартирант, бідний і скромний на вигляд, абат Фожа з матір'ю. Та через деякий час підступний сютенник підкоряє собі не тільки доведену ним до цілковитого зруйнування сім'ю Муре, а й усе місто. Читача наших днів вражають, мабуть, як трохи штучні, надто мелодраматичні ті сторінки «Завоювання Пласана», де описуються відразливі сцени приступів релігійної істерії у Марти Муре, а особливо епізоди втечі її чоловіка з божевільні, разючі описи пожежі і кінцевої катастрофи. Та за задумом письменника все це мало певне творче обґрунтування. «Завоювання Пласана» – четвертий том серії «Рогон Макарів». Критики схильні порівнювати образи абата Фожа і Марти Муре з психологічно близькими до них персонажами. Роман про абата Фожа і сім'ю Муре друкувався, починаючи з лютого 1874 року в газеті «С'єкль», а в травні того таки року вийшов окремою книжкою у видавництві «Шарпантьє». Цей твір є яскравим доказом поступової трансформації задуму серії, де спочатку домінували природничо-наукові ідеї в напрямку соціально-політичної проблематики. Роман про священників був зафіксований уже в першому тематичному проспекті «Ругон Макарів». В третьому варіанті проспекту зустрічається вже назва «Завоювання Пласана». Але це мав бути лише 17-й роман серії. В центрі сюжету Золя збирався тоді поставити фізіологічну драму релігійної манії та божевілля, що згубила родину Муре. Точністю клінічного аналізу твір мав нагадувати перший науковий роман письменника Тереза Ракен. Ця постановка питання давала можливість включити завоювання Пласана до загальної схеми ругон Макарів, бо, як говориться в авторській передмові до першого тому «Щастя ругонів», вся серія повинна була показати повільне чергування нервового розкладу і захворювання крові, що виявляються від роду до роду як наслідок першого органічного ушкодження.
Представниками генеалогічного дерева Ругон-Макарів, сім'ї, що вела свій родовід від психічно хворої Аделаїди Фук, в романі були Марта, дочка Фелісіте і П'єра Ругонів, та їхній зять Франсуа Муре, по крові Маккар. Вірний засвоєній ним науковій методиці літературної праці, Золя простудіював для четвертого тому серії «Ругон-Макарів» цілу низку медичних досліджень в галузі психіатрії та психопатології. З його рецензії на п'єсу Сарду «Серафіна», з новел та нарисів, надрукованих у республіканських газетах 1870-1872 років, видно, що письменника хвилювали також суспільні причини епідемії святенництва, які він вбачав у шкідливому впливі духовних пастирів. Життєвий досвід Еміля Золя в період війни і комуни, його робота як парламентського кореспондента національних зборів допомогли майбутньому авторові завоювання Пласана краще збагнути реакційну роль церкви в політичних подіях того часу. Безпосереднім поштовхом, що повинен був прискорити появу войовничого антиклерикального твору Золя, стали згадані вищі акти церковної агресії 1873 року. Це спричинилося і до рішучої зміни основного сюжетного напрямку твору. Проблема спадковості, клінічні спостереження відійшли на другий план. Дію роману віднесено до 1858 року. Головною в ньому стала політична тема. Центральний персонаж тепер – новий Тартюф, авантюрист і чистолюбець Абат Фожа, агент Другої імперії, надісланий до Пласана, щоб подолати легітимістські настрої, які там панували, і привернути населення до бонапартизму. В цьому аспекті релігійна істерія, що зламала психіку колись здорової і врівноваженої Марти Муре, а також божевілля її чоловіка почали виглядати як страшний наслідок безчесних політичних інтриг. Після другого і третього томів серії, котрі таврували розбещену гонитву паризьких верхів за насолодою на початку імперії, здобич і тупий егоїзм паризького середнього класу, сліпо відданого твердій владі, черево Парижа, письменник знову повертається до Пласана, де відбувається дія першого тому «Щастя Ругонів», присвяченого темі кривавого бонапартистського перевороту. В попередньому ескізі до завоювання Пласана Золя писав: «Цей роман буде зображенням провінції часів імперії, картиною тріумфу П'єра Ругона і Фелісіте, яких я хочу знову показати. Вони повинні з'явитися знову і посісти значне місце, та скоріше в глибині картини, ніж на її передньому плані». Роман про абата Фожа і сім'ю Муре відрізняється від надзвичайно мальовничого артистичного черева Парижа зовнішньою стриманістю манери, підкресленою сірістю колориту. Але цілковиту рацію мав Флобер, написавши у листі до автора: «Надто вражає загальний тон книги, люта пристрасність під добродушною зовнішністю. Яка спостережливість, яка глибина, яка хватка». Пласан – вигадана назва, за якою, як відомо, стоїть невеличке південне місто Екс, де пройшли дитячі та юнацькі роки майбутнього письменника. Добра обізнаність з обстановкою полегшувала завдання змалювати суспільне тло, на якому розгортається центральна сюжетна драма. Антиклерикальний роман Золя був одночасно і антибуржуазним. У первісному задумі персонажем, що мав утілювати найтиповіші ознаки буржуазного філістерства, повинен був стати Франсуа Муре, колишній приказчик з крамниці Ругонів, пізніше чоловік їхньої дочки, що зрештою закінчив свої дні божевільним. Цю історію Золя попередньо розповів у нарисі «Історія божевільного», який двічі друкувався в газетах. «Трибюн» 1869-го, «Ля Клош» 1872 року. Золя і в романі наполегливо підкреслює буржуазну обмеженість Муре, його скупість, деспотизм у сімейному житті, порожній лібералізм, убоге вільнодумство. Але політичні, памфлетні інтонації твору у його останньому варіанті приглушили певною мірою сатиричний аспект цього образу. Історія Франсуа Муре набирає скоріше трагічного відтінку, як жертви ганебної політичної авантюри. «Щастя Ругонів» кінчається жахливою картиною тріумфу жовтого салону Фелісіте Ругон, де, вітаючи перемогу Луї Бонапарта, пласанські буржуа плакали, обіймалися над ще не захололим трупом республіки.
Тепер, через 7 років, дія першого роману відбувалася в грудні 1851 року, пласанці, ображені неувагою імператорського Парижа, перейшли до опозиції, проголосувавши на останніх виборах за депутата легітимістів, прибічників династії Бурбонів. Та жовтий салон і досі лишається центром політичних інтриг, приймаючи у себе всю дворянську буржуазну еліту на нейтральному ґрунті, підступна і спритна Фелісіте насправді таємно керує бонапартистською місією абата Фожа. Ругони, криваві кати республіки, таємні диктатори Пласана не позбавлені принаймні сильної волі, міцного спекулятивного розуму. Решта заможних буржуа, що займають керівні пости в Пласані, всі ці Растуалі, де Лангри, де Бурде, де Кондамени, Мафри, Порк'є, Покери і так далі, овеча отара зграя безсовісних кар'єристів, страхополохи, підлабузники. Вони наосліп женуться за вигодою і легко потрапляють до пастки розставленої Фожа. Все це буржуазне нікчемство. Чоловіки та їхні дружини, люди дозрілі, і золота молодь метушиться, домагається своєї егоїстичної мети, створюючи глибоко правдиве суспільне тло роману. Анатоль Франц із захопленням писав: «Усе в цьому творі правильне до цілковитої наочності». Відомий французький учений Андрі Мітеран підказує, що для образу Фожа Золя міг використати чимало рис реальної людини – абата Тіссьє, президента католицького об'єднання Півдня, про необмежений вплив якого на церковні і політичні справи багато говорили в 1870 році. Може й так, але величезне викривальне значення головного персонажа антиклерикального роману Золя не тільки в імовірній його біографічній адекватності. Абат Фожа – постать конкретна, індивідуалізована, а разом з тим, і це головне – зловісний соціально-історичний тип. Завоювання Пласана ближче за всі інші твори Золя стоїть до його газетної манери. Це позначилося на загальній структурі роману. Коротенькі розділи, документальні факти, скріплені діалогами, відсутність розгорнутих пейзажних і портретних описів. Характер Фожа вимальовується з показу його вчинків і стислих авторських зауважень. Головний прийом романіста – разюча гра контрастів між удаваною і справжньою суттю нового Тартюфа. Спочатку впадає у вічі його жалюгідний вигляд – потерта ряса, лагідний, вкрадливий голос, уміння непомітно проходити містом, ховаючись у затінку глухих завулків. Та далі стає помітним міцний квадратний череп, на якому тонзура здавалася шрамом від удару палицею, холодний пронизливий погляд, повадки жандарма. Завоювання Пласана – войовничий памфлет у формі роману. Однак Золя, не задовольняючись критикою, як мало хто з французьких літераторів того часу, захоплений був конструктивними ідеями, мрією про вдосконалення суспільства. В цьому новому суспільстві не було місця для церкви. Ось чому письменник у низці творів, не припиняючи антиклерикальної війни, намагається висунути інші, з його точки зору, суспільно-корисні системи і ідеології, здатні протистояти багатовіковому впливові церкви. Першою спробою в цьому напрямку був 5-й том Ругон Макарів «Провина абата Муре», що побачив світ навесні 1875 року. Золя й тепер не цікавлять спеціальні проблеми філософії, тим більше теософії. Для художника-гуманіста важить одне – життєва програма, що може забезпечити щастя людей. Щоправда, пошуки морально-етичної заміни релігії даються на цьому етапі письменникові дуже нелегко. Загальні контури теми нагадують ранню лірико-романтичну прозу Золя. Прекрасну і трагічну історію кохання двох юних істот серед могутньої первісної природи можна, скажімо, знайти у новелі «Сімпліс», яка відкриває першу друковану збірку Золя «Казки Нінон». Та віддаль між «Сімплісом» і «Провиною абата Муре» вимірюється 10-літнім життєвим і громадським досвідом автора. Іделічна тема в новій сюжетній конкретизації стає ідеологічною вогнепальною зброєю. Добромисна критика, що вже давно гострила зуби на Золя антиклерикала, називала провину абата Муре найбільш аморальним і найбільш іррелігійним твором письменника. «Нова провина пана Золя – його новий смертний гріх», – писав рецензент в «Ревю де Франс».
Інші вбачали в романі надмірну орнаментальну описовість, хворобливу патетику почуттів, зайвий інтерес до містичних переживань Сержа. Що ж і як хотів сказати цим твором сам автор? Образ головного героя, молодого священника Сержа Муре, сина Марти і Франсуа, зв'язує цей роман з завоюванням Пласана. Та після суворої, стриманої, чорно-білої стильової палітри останнього, провина абата Муре справді справляє враження надмірної емоціональності, шаленства яскравих барв. Але, може, і в цьому є певна відповідність основному задуму мій твору. Серж Муре – ще одна жертва Фожа. Живучи в домі його батька, абат всіляко підігрівав перебільшене релігійне почуття вразливого Сержа, підштовхував його до вступу в семінарію. Тепер Серж Муре – кюре маленької церкви в глухому селі Арто, поблизу Пласана. Старший син Ругонів, лікар Паскаль, єдиний в цій сім'ї, чесна людина. Щоб рятувати життя тяжкохворого небоша, відвозить його до давно залишеного власниками великого маєтку Параду, де живе лише старий сторож-вільнодумець Жан Берна, 16-літньою онукою Альбіною. Серж одужує завдяки ніжному піклуванню дівчини і, втративши пам'ять під час хвороби, закохується в неї. Їхня любов квітне серед розкішної природи Параду. Та настає час, коли Серж згадує про свій сан і з жахом зрікається коханої. Альбіна вкорочує собі віку. В книзі порушується і досі актуальна для католицьких країн тема целібату – безшлюбності духовництва. Золя не засуджує, а жаліє Сержа Муре кволу, непристосовану до життя молоду людину, одурманену християнською містикою. Але поруч цього священника жертви він показує священника Ката, носія жорстокої антигуманістичної догми католицизму. Брат Арканджас, грубий неосвічений чернець, непримиренний до всього здорового, гарного, життєрадісного, став, власне, причиною загибелі Альбіни і тяжкої духовної кризи Сержа, справжній вантажний кінь церкви, божий пес, як він сам себе називає, він своєю поведінкою, думками і навіть мовою вносить у високопоетичну атмосферу твору, контрастуючий з нею струмінь вульгарності, тупості, духовного і фізіологічного вбоцтва. Можливо, художник-атеїст саме тому приділив стільки уваги пафосним, гіперболізованим описам краси природи і щастя кохання, щоб більше наголосити цей контраст, як ще один своєрідний доказ великого неподоланого конфлікту між релігією і природою. Золя знову близько підходить до антирелігійної теми майже через 20 років, за нових історичних обставин, на новому творчому етапі. Тепер це вже ціла спеціальна серія романів – трилогія «Лурд», «Рим» і «Париж». Характерний для 90-х років контрнаступ католицизму на передову науку, революційну думку, а також власний соціально-аналітичний багаж Золя, здобутий внаслідок роботи над такими творами, як «Жерміналь» або «Розгром», підказували романістові ще ширші, ніж попередні, масштаби полеміки проти церкви та релігії. Як художник він прагне тепер до більшої дидактичності, до незавуальованої проповіді ідей суспільної перебудови. Історичний аспект Ругон Макарів, де дію віднесено до періоду 1851-1871 років, замінено в новій серії романіста безпосереднім художнім відображенням типових явищ епохи становлення імперіалізму. Трилогію задумано і написано за короткий час. Автор, переконаний у суспільній вазі цієї нової роботи, працював над нею з піднесенням. Окремі романи циклу вже під час їх попередньої публікації в газетах викликали шалені нападки з боку духовництва та його підсобників у літературній критиці. Але Золя, незважаючи ні на що, упевнено продовжував свій художній штурм-фортець сучасної реакції, безперервно збільшуючи коло спостережень, обсяг і глибину критики. В Лурді метою романіста було викриття спекуляцій церковників та неосвіченості і забобонах народу.
В Римі доведено, що ідеї католицизму глибоко ворожі демократії. Париж свідчить уже про цілковитий розрив видатного письменника з офіційною політичною Францією. Історики французької літератури здебільшого ставлять цю серію нижче Рогон Макарі, вказуючи на сліди поспіху в її стилі, на величезну переобтяженість текстів ілюстративним матеріалом, на архаїчний мелодраматизм окремих епізодів. В значній мірі ці закиди справедливі. Але радянського читача не може не приваблювати в антирелігійній трилогії Золя прекрасний гуманістичний пафос авторової думки, титанізм його двобою з реакцією. Варто відзначити, що в момент закінчення публікації Парижа Золя відіграв також визначну роль у політичному житті Франції у зв'язку з ганебною справою Дрейфуса. Мужній виступ письменника проти блоку шовіністів і клерикалів, внаслідок якого Золя був змушений залишити Францію, привернув увагу кращих людей світу. Високу оцінку вчинкові Золя дав Ленін. В новій серії Золя, повніше, ніж у антиклерикальних романах 70-х років, визначає соціальну мету своєї боротьби з релігією. Лурд, Рим і Париж спрямовані проти церкви і на захист прав пригнобленого народу. Протиставлення церкви і демократії – лейтмотив усього циклу. Музі Золя притаманна ще одна благородна і приваблива риса – бажання розкритися перед читачем у повній, всією сумою творчих ідей, образів, стилю, передати людям те, у що глибоко вірить письменник. Приступаючи до написання роману «Лурд», Золя запевняв, що він прагне відтворити не колорит грандіозних релігійних церемоній, а хвилювання душ – настрої і прагнення прочан. І справді, оперуючи в кожному романі величезними масивами фактів, письменник завжди зрештою зосереджує увагу на людині та її внутрішньому світі. Саме тому такими переконливими і досі залишаються його твори. Не може не знайти відгуку здоровий творчий оптимізм великого письменника. Майбутнє належить тому, хто його створює і вміє чекати. Антиклерикальні твори Еміля Золя відразу знайшли цінителів і прихильників на нашій батьківщині. Уже в рік першої французької публікації «Завоювання Пласана» його передрукували «Вестник Європи», «Отечественні записки» і ще 5 російських журналів. Антиклерикальні романи творця Рогон Макарів привернули пильну увагу української революційно-демократичної громадськості. Іван Франко і Михайло Павлик вели уперту боротьбу з австро-угорською імперською цензурою за право надрукувати українською мовою принаймні уривки з провини абата Муре. Всі 3 томи другої серії відразу ж після її виходу у Франції з'явилися в кількох російських виданнях, що свідчило про великий попит на них з боку передових читачів. Тетяна Якимович. Дезіре заплескала в долоні. Це була дівчинка 14 років, досить величенька, як на свій вік, але сміялася вона, наче 5-літня дитина. «Мамо, мамо!» – вигукнула вона. «Подивись на мою ляльку!» Вона взяла у матері клаптик матерії і вже 15 години возилася з ним, щоб зробити ляльку, згортаючи той клаптик і зв'язуючи його з одного кінця ниточкою. Марта підвела очі від панчухи, яку штопала так дбайливо, наче це була тонка вишивка. Вона всміхнулася до Зіре. «Це в тебе малятко», – промовила вона, – «а ти зроби справжню ляльку. Ти знаєш, треба, щоб на ній була спідничка, як у пані». Вона дала їй обрізок ситцю, знайшовши його у своєму робочому столику, потім знову старанно взялася за панчоху. Обидві вони сиділи в кінці невеликої тераси. Дочка на ослінчику коло материних ніг. Ще тепле вересневе сонце, що хилилося на захід, обливало їх своїм м'яким світлом, а перед ними поволі засинав садок, повитий сірою сутінню. Жоден звук не долинав іззовні в цей відлюдний куточок міста. Цілих 10 хвилин вони працювали мовчки. Дезіре напружувала всі сили, щоб зробити спідничку своїй ляльці. Марта час від часу підводила голову і дивилася на дитину з якоюсь сумовитою ніжністю. Побачивши, що дівчинка ніяк не дасть собі ради з лялькою, вона сказала: «Почекай, я зараз зроблю їй руки». Саме в ту мить, коли вона брала у дівчинки ляльку, двоє високих юнаків, один 17, другий 18 років, спустилися з ганку. Вони підійшли до Марти і поцілували її. «Не серце на нас, мамо», – весело сказав Октав. «Це я повів Сержа на музику.
скільки було народу на бульварі Совер?» «Я думала, що вас затримали в колежі», – тихо промовила мати. «Якби не це, я дуже турбувалася б». А Дезіре, забувши вже й думати про ляльку, кинулася на шию Сержеві з криком: «У мене вилетіла пташка, голубенька, ота, що ти мені подарував!» Вона мало не плакала. Даремно мати, яка думала, що те горе вже забути, показувала їй ляльку. Дезіре міцно тримала брата за руку і повторювала, тягнучи його в садок: «Іди ж, подивися!» Серж з властивою йому лагідністю пішов за нею, намагаючись заспокоїти її. Вона повела його до маленької оранжереї, біля якої на стовпчику стояла клітка. Там вона пояснила йому, що пташка вилетіла в ту мить, коли вона відчинила дверцята, щоб не дати їй битися з другою пташкою. «Нічого дивного немає», – вигукнув Октав, який сів на поруччя. «Вона раз у раз бере їх у руки, розглядає, як вони зроблені, і що у них таке в горлі, що вони співають. Недавно вона півдня носила їх у кишенях, щоб їм було тепліше». «Октаве», – мовила Марта докірливо, – «не муч бідолашної дитини». Дезіре не чула. Вона розповідала Сержеві з усіма подробицями, як вилетіла пташка. «Бачиш, вона випорхнула отак і полетіла в той бік, сіла на великій груші пана Растуаля. Звідти перестрибнула ще далі на сливу, потім пролетіла у мене над головою і зникла в гущавині великих дерев супрефектури. І я її вже більше не бачила». Сльози набігли їй на очі. «Може, вона ще прилетить?» – непевне промовив Серж. «Ти думаєш? Я хочу посадити всіх інших пташок у ящик, а клітку залишити відчинену на всю ніч». Октав не міг стриматися від сміху, але Марта покликала до себе Дезіре. «Іди не лишень сюди, подивись». І вона подала їй ляльку. Лялька вийшла напрочуд гарна. На ній була пишна спідничка, скручений клапоть тканини правив за голову, руки були зроблені із шлейок, пришитих до плечей. Личко Дезіре враз засяяло радістю. Вона знову сіла на ослінчик, вже не думаючи про пташку, цілувала ляльку, гойдала її на руках, як мала дитина. Серж підійшов і сперся на поруччя коло брата. Марта знову взялася за панчоху. «Там грала музика?» – спитала вона. «Так, вона грає щочетверга», – відповів Октав. «Даремно, мамо, ти не ходиш її слухати. Все місто там було. Панночки Растуаль, пані де Кондамен, пан Палок, дружина мера з дочкою. Чому ти не ходиш туди?» Марта не підвела очей від роботи. Закінчивши штопати панчуху, вона стиха мовила: «Ви добре знаєте, діти, що я не люблю виходити. Мені так спокійно тут. А потім треба ж комусь лишатися з Дезіре». Октав відкрив був рота, але глянув на сестру і замовк. Він не рухався з місця. Тихенько насвистуючи, дивлячись на дерева супрефектури, де горобці з гамором лаштувалися на ніч, і на груші пана Растуаля, за якими сідало сонце. Серж вийняв з кишені книжку і почав уважно читати. Запала зосереджена тиша, зігріта безмовною ніжністю і осяяна приємним жовтавим світлом, що потроху тьмянішала на терасі. Поглядаючи на своїх трьох дітей, Марта шила великими рівномірними стібками. «Чого це сьогодні всі запізнюються?» – мовила вона трохи згодом. «Вже близько 10-ї години, а вашого батька ще немає. Здається, він пішов у Тюлет». «О, – сказав Октав, – тоді нема нічого дивного. Тюлецькі селяни легко не випустять його, коли він потрапив до них. Чи не пішов він туди купувати вино?» «Не знаю», – відповіла Марта. Почекавши кілька хвилин, вона зійшла на ганок і крикнула: «То пан Муре не прийде обідати?» «Прийде, Розо, почекайте», – спокійно відповіла Марта. «Все чисто, переприє, куди ж це годиться? Коли пан Муре робить оті свої прогулянки, він мусив би попереджати. А втім, мені кінець кінцем однаковий, тільки обід не можна буде їсти». «Ти так думаєш, Розо?» – почувся позаду неї спокійний голос. «А ми зараз же з'їмо твій обід». Це прийшов Муре. Роза обернулася.
глянула господареві просто у вічі, ладна вибухнути гнівом. Але перед непорушним спокоєм його обличчя, крізь який проглядала насміткуватість буржуа, вона не знайшла, що сказати, і пішла. Муре піднявся на терасу і походив трохи, не сідаючи. Кінчиками пальців він легенько поплескав по обличчю Дезіре, яка всміхалася йому. Марта підвела очі, потім, глянувши на чоловіка, почала складати свою роботу в робочий столик. «Ви не втомилися?» – спитав Октав, кинувши погляд на сірі від пороху батькові черевики. «Трохи втомився», – відповів Муре, не кажучи більше нічого про свою довгу мандрівку, яку зробив пішки. Він помітив посеред саду лопату і граблі, що їх діти забули, мабуть, там. «Чому їх не прибирають?» – гримнув він. «Сто разів я казав про це. Якщо піде дощ, вони заіржавіють». Довго він проте не сердився, зайшов у садок, сам узяв лопату і граблі і обережно повісив їх у маленькій оранжереї. Піднімаючись на терасу, він оглядав кожен куточок алей, щоб пересвідчити, що там нічого не лишилось. «А ти все вчишся?» – спитав він, проходячи біля Сержа, який не відривався від своєї книжки. «Ні, тату», – відповів юнак. «Це книжка, яку дав мені абат Бурет. Звіт місію Китаї». Муре раптом спинився перед дружиною. «До речі», – сказав він, – «ніхто не приходив?» «Ні, мій друже», – відповіла Марта здивовано. Він хотів сказати ще щось, але роздумав. Знову походив по терасі, потупцював на місці, нічого не кажучи, потім підійшов до ганку і крикнув: «Ну, Розо, де ж твій перепрілий обід?» «От тобі й маєш», – відказала роздратованим тоном куховарка з кінця коридора. «Тепер нічого немає готового, все прохололо, вам доведеться почекати, пане». Муре тихенько засміявся, він примружив ліве око, поглядаючи на дружину і дітей. Здавалося, гнів Рози його дуже потішає. Потім він задивився на фруктові дерева свого сусіда. «От диво», – промовив він, – «у пана Растуаля цього року чудові груші». Марта вже кілька хвилин, чим занепокоєна, здавалося, хотіла щось спитати. Нарешті вона зважилась і боязко мовила: «Хіба ти чекав сьогодні когось, мій друже?» «І чекав, і не чекав», – відповів Море, який знову почав ходити туди-сюди по терасі. «Ти здав третій поверх?» «Так, я справді здав його». Почуваючи, що творюється якесь мовчазне замішання, він провадив далі спокійним тоном: «Сьогодні вранці, перед тим, як піти в тюлет, я зайшов до абата Бюрета. Він дуже наполягав, і, правду кажучи, я домовився. Я знаю, що тобі це неприємно, але подумай трохи. Ти нерозсудлива, моя люба. Цей третій поверх нам ні до чого. Він зовсім занедбаний. Від фруктів, які ми зберігали в кімнатах, з'явилася вогкість і почали відклеювати шпалери. До речі, не забудь завтра ж наказати винести фрукти. Наш пожилець може прибути щохвилини. Нам жилося так добре, коли ми були самі в нашому домі», – стиха промовила Марта. «Ет», – сказав Муре, – «священник багато клопоту нам не завдасть. Він житиме у себе, а ми у себе. Ці чорнористі ховаються навіть, коли їм треба випити склянку води. Ти знаєш, як я їх люблю. Вони здебільшого не роблять. Саме тому, що трапився священник, я й вирішив здати третій поверх. Гроші вони платять, а в домі їх і не почуєш. Вони навіть ключами ніколи не брязнуть». Марта була засмучена. Вона дивилась на цей щасливий дім, на садок, осяяний прощальним промінням вечірнього сонця, де чим далі сутеніло, на дітей, на своє щастя, що спочивало тут, в цьому маленькому куточку. «А ти хоч знаєш, хто такий, отой священник?» – спитала вона. «Ні, але абат Бурет наймав від свого імені, цього досить. Абат Бурет – порядна людина. Я знаю, що нашого пожильця звуть Фожа, абат Фожа, і що він прибуває з Безансонської єпархії. Він не зміг ужитися своїм кюре, його призначають вікарієм у церкву святого Сатюрнена. Можливо, він знає нашого єпіскопа монсеньора Руссело, а втім це нас не обходить, ти розумієш. Щодо мене, то я цілком покладаюся на абата Бурета». Але Марта не заспокоювалася, вона заперечувала чоловікові, що з нею рідко траплялося. «Ти маєш рацію», – сказала вона, помовчавши трохи. «Абат – достойна людина. Проте мені пригадується, коли він приходив подивитись помешкання, то сказав, що не знає особи, від якої має доручення його найняти. Це звичайна річ, що священики, живучи в різних містах, дають один одному такі доручення.
Мені здається, тобі слід було б написати в Безансон і довідатись кінець кінцем, кого ти пускаєш до себе в дім. Морене був схильний сердитись, він поблажливо усміхнувся. Не диявол же він справді. Ось ти вся тремтиш. Я не знав, що ти така марновірна. Не думаєш же ти, що попи, як кажуть, приносять нещастя? Правда, вони не приносять і щастя, вони такі, як і всі люди. А втім, побачиш, коли цей абат буде тут, чи я боюся його сутани. Ні, я не марновірна, ти ж знаєш, прошепотіла Марта. Мені просто якось тяжко на серці, от і все. Ставши перед нею, він урвав її різким рухом. Годі, сказав він, я здав помешкання, більше про це нема чого говорити. І додав насмішкуватим тоном буржуа, який уклав вигідну угоду. Головне, що я одержуватиму 150 франків. Наш річний прибуток збільшиться на 150 франків. Марта схилила голову, протестуючи вже тільки невиразними рухами рук і заплющуючи очі, щоб стримати сльози, які, здавалось, ось-ось бризнуть з-під повік. Вона нишком кинула погляд на дітей, що ніби й не чули її розмови з чоловіком, призвичайні, очевидно, до таких сцен, в яких виливалася насмішкувата красномовність Муре. «Якщо ви хочете зараз їсти, то можете йти», – похмуро сказала Роза, виходячи на ганок. «Оце добре, діти, обідати». Весело крикнув Муре. Здавалось, поганий настрій його враз розвіявся. Всі повставали з місць. Тоді Дезіре, яка весь час залишалася спокійною і до всього байдужою, наче згадала про своє горе, коли всі заворушилися. Вона кинулася батькові на шию і залепетала: «Тато, у мене вилетіла пташка». «Пташка, моя Люба, ми її впіймаємо». І він ніжно голубив дівчинку. Довелося йому йти дивитися на клітку. Коли він привів дитину назад, Марта і обидва сини вже були в їдальні. Вечірнє сонце, кидаючи проміння крізь вікно, грало на фарфорових тарілках, дитячих бокальчиках і на білій скатерті. Тепла затишна кімната здавалася зеленкуватою від відсвітів садка. Коли Марта, заспокоєна цією тишею, знімала, всміхаючись, покришку з супниці, в коридорі почувся шум, вбігла розгублена Роза і, затинаючись, сказала: «Прибув пан абат Фожа!» Муре аж скривився з досади. Він і справді не чекав свого пожильця раніше, як післязавтра. Муре хутко підвівся, але абат Фожа вже стояв на дверях з коридора. Це був високий, кремезний чоловік з грубими рисами квадратного, землистого кольору обличчя. Позаду в тіні стояла літня жінка, дуже схожа на нього, не така висока, але суворіша на вигляд. Вони побачили накритий стіл і ніби завагалися, скромно відступили назад, але не вийшли. Висока чорна постать священика жалобною плямою вимальовувалась на чисто потинькованій білій стіні. «Пробачте, будь ласка, що ми турбуємо вас», – звернувся він до Муре. «Ми прийшли від абата Бурета. Він мав вас попередити». «І не подумав», – вигукнув Море. «Абат завжди так робить. Він немов літає десь понад хмарами. Ще сьогодні вранці, пане, він запевнив, що ви не будете тут раніше, як через 2 дні. Але так чи інакше, треба вас якось влаштовувати». Абат Фожа знову став просити вибачення. Говорив він поважно, з якоюсь особливою лагідністю в голосі. Справді, йому дуже неприємно, що вони прийшли в такий час. Висловивши свій жаль десятком надзвичайно вдало підібраних слів, він повернувся, щоб заплатити насильникові, який приніс його скриню. Своєю великою гарної форми рукою він витяг з-під поли сутани гаманець, але так, що можна було бачити лише сталеві його колечка, і, опустивши голову, порився в ньому хвилинку, обережно мацаючи кінчиками пальців. Після цього насильник пішов, але ніхто так і не побачив, яку монету він одержав. Абат знову почав ввічливим тоном: «Прошу вас, пане, сісти знову до столу. Ваша служниця покаже нам кімнати, вона допоможе мені занести оце». Він уже був нахилився, щоб взятися за ручку скрині. Скриня була дерев'яна, маленька, скріплена на ріжках із обох боків шерстю. Мабуть, її вже лагодили, бо на одному боці була прибита соснова дощечка. Здивований Муре шукав очима інших речей священика, але побачив лише великого кошика, якого літня пані тримала обома руками перед собою, вперто, не бажаючи, хоч була дуже втомлена, поставити його на підлогу. В нещільно закритому кошику між пакунками білизни видно було кінчик загорнутого папір-гребінця і шийку неміцно заткнутої пляшки. «Ні-ні-ні, не займайте», – сказав Муре, підштовхуючи
злегка ногою скриню. Вона, здається, мені не дуже важка. Роза сама віднесе її нагору. Муре, певно, сам не усвідомлював того, скільки зневаги таїлося в його словах. Літня пані пильно подивилася на нього своїми чорними очима. Потім вона повернулася до їдальні, до накритого столу, який уважно розглядала з тої хвилі, як увійшла. Міцно стуливши губи, вона переводила очі з однієї речі на іншу, але ні слова не говорила. Тим часом абат Фожа погодився залишити скриню. В жовтій смузі сонячного проміння, що падало крізь садові двері, його зношена сутана здавалася рудою. Вся заштопана по краях, вона була проте дуже чиста, але така благенька, що навіть Марта, яка досі сиділа, ніби поринувши якесь неспокійне марення, вражена теж підвелася. Абат, який ледве глянув на неї, відразу ж дві очі побачив, що вона встала, хоч, здавалося, зовсім на неї не дивився. «Я прошу вас, повторив він, не турбуйтесь, нам було б дуже прикро, якби ми перебили вам обід». «Ну що ж», – сказав Муре, який дуже хотів їсти, – «Роза вас проведе. Питайте у неї все, що вам буде потрібно, влаштовуйтесь якнайкраще». Абат Фожа, вклонившись, уже попрямував був до сходів, коли Марта підійшла до чоловіка і пошепки сказала: – «Але, мій друже, ти не подумав...» «Що таке?» – спитав він, побачивши її замішання. «Фрукти! Ти ж добре знаєш! Ах, чорт, справді фрукти!» Священник слухав з подивом, якого він не міг приховати, незважаючи на всю свою ввічливість. «О, це недовго», – сказав Муре, – «за 10 хвилин, якщо ви будете такі ласкаві почекати, Роза звільнить кімнати». Вираз неспокою все зростав на землистому обличчі абата. «Але помешкання умебльоване, я сподіваюсь», – спитав він. «Зовсім ні, там немає жодного стільця, ми там ніколи не жили». Тоді священник остаточно втратив спокій, гнівний вогник спалахнув в його сірих очах, він вигукнув, стримуючи роздратування: «Як же це так? Я точно зазначив у своєму листі, що прошу найняти умебльоване помешкання, не міг же я принести меблі в своїй скрині?» «А що я казав?» – вигукнув Муре, ще дужче підвищуючи голос. «Цей бурець справді неможливий! Він же приходив до нас, пане, і безперечно бачив яблука, бо навіть узяв одно в руки та ще й сказав, що рідко коли милувався такими чудовими яблуками. Він запевняв, що йому все до вподоби, що саме цей потрібне і що він наймає». Абат Фожа вже не слухав. Хвиля гніву залила його обличчя. Він повернувся і промовив схвильованим голосом: «Чуєте, мамо, там немає меблів». Стара пані, закутана в тоненьку чорну шаль, тільки що обійшла дрібненькими несміливими кроками перший поверх, не випускаючи з рук свого кошика. Вона дійшла до кухні, оглянула всі 4 стіни, потім, повернувшись на ганок, обвела повільним поглядом садок. Але найбільше приваблювала її їдальня. Вона знову опинилася перед накритим столом, дивилася, як парує суп. Коли її син повторив: «Чуєте, мамо, доведеться йти до готелю!» Вона підвела голову, не відповідаючи нічого. Весь її вигляд говорив про те, що їй не хочеться йти з цього дому, де вона вже знала майже всі куточки. Вона знизала плечима, її очі, які вона переводила з кухні на садок, з садка на їдальню, не виражали нічого. Тим часом Муре почав уже втрачати терпіння. Побачивши, що ні мати, ні син не збираються йти, він сказав: «На жаль, у нас немає зайвих ліжок. На горищі, правда, є складне ліжко, на якому в крайньому разі могла б переночувати пані, але я не уявляю собі, на чому ляже пан абат». Тоді пані Фожа нарешті відкрила рот і сказала уривчастим, трохи хрипким голосом: «Мій син ляже на складному ліжку. Щодо мене, то мені треба тільки матрац на підлозі в кутку». Абат кивнув головою, схвалюючи такий вихід. Муре хотів був заперечити, запропонувати щось краще, але, побачивши, що його нові пожильці цілком задоволені, замовк, обмінявшися з дружиною здивованим поглядом. «Завтра буде видніше», – сказав він з властивою йому насмішкуватістю буржуа. «Ви можете опорядити кімнати на свій смак. Роза зараз прибере фрукти і постелить ліжка.
Якби ви були ласкаві почекати трохи на терасі. Ну, діти, подайте стільці. Діти після приходу священника і його матері спокійно сиділи за столом, з цікавістю спостерігаючи їх. Абат, здавалось, їх не помічав, але пані Фожа на мить зупинилася перед кожним, пильно розглядаючи їх, ніби хотіла з одного разу проникнути в ці молоді голівки. Почувши батькові слова, всі троє кинулись і принесли стільці. Стара пані не сіла. Коли Муре озирнувся, шукаючи, де вона, він побачив її у вітальні, перед напіврозчиненим вікном. Вона витягала шию, продовжуючи свою розвідку із спокійним виглядом людини, що розглядає маєток, призначений для продажу. Побачивши, що Роза піднімає маленьку скриню, вона вийшла в передпокій і коротко сказала: «Піду допоможу їй». І піднялася нагору слідом за служницею. Священник не повернув навіть голови. Він усміхнувся до трьох дітей, що стояли перед ним. Незважаючи на суворе чоло і глибокі складки коло рота, він умів надати своєму обличчю дуже лагідного виразу. «Це вся ваша родина, пані?» – спитав він Марту, яка теж підійшла до них. «Так, пане», – відповіла вона, збентежена його гострим поглядом. Знову глянувши на дітей, він провадив далі. «Хлопці вже великі, скоро вони стануть мужчинами. Ви закінчили вже навчання, друже мій?» Він звертався до Сержа. Муре не дав юнакові відповісти. «Оцей от закінчив, хоч він і молодший. Коли я кажу закінчив, я маю на увазі, що він бакалавр, бо він ще вступив на рік до колежу, щоб пройти курс філософії. Це вчений в нашій родині. Другий старший, оцей Бовдур. Небагато чого вартий, вже двічі не склав іспиту на бакалавра. Гульвіса до того ж, завжди гулянки, завжди пустощі». Октав слухав ці докори, усміхаючись, а Серж від тих вихвалянь опустив голову. Фожа ще якусь хвилинку мовчки спостерігав їх, потім, підійшовши до Дезіре, набрав знову привітного виразу. «Мадемуазель», – спитав він, – «ви дозволите мені бути вашим другом?» Дезіре не відповіла нічого. Майже перелякана, вона сховала на плечі у матері своє личко, а мати, замість того, щоб відкрити його, пригорнула її міцніше, обнявши однією рукою за стан. «Пробачте їй», – сумно сказала вона, – «у неї з голівкою не все гаразд. Вона лишилась маленькою дівчинкою. Вона недорозвинена. Ми не примушуємо її вчитись. Їй 14 років, але її цікавлять тільки тварини». Заспокоєна материною ласкою, Дезире повернула голову і всміхнулася. Потім сміливо сказала: «Я дуже хочу, щоб ви були мені другом. Тільки скажіть, ви не кривдите мушок?» І коли всі навколо засміялись, поважно додала: «Октав давить їх, це дуже погано». Абат Фожа сів. Здавалось, він був дуже втомлений. Втішаючись мирним затишком тераси, він повільно водив очима по садку, по деревах сусідніх садиб. Ця глибока тиша, цей відлюдний куточок маленького міста, здавалось, глибоко його зворушували. По його обличчю перебігали темні тіні. «Дуже гарно», – прошепотів він, потім замовк, наче поринув у забуття. Він здригнувся, коли Муре, усміхаючись, сказав: «Якщо ви дозволите, пане, тепер ми вже сядемо до столу». Перехопивши погляд дружини, він додав: «Вам би слід зробити те ж саме, з'їсти тарілку супу. Тоді вам не треба було б іти до готелю. Не церемоньтеся, прошу вас». «Дуже вам вдячний, але нам нічого не треба», – відповів абат дуже чемним тоном, який не допускав нового запрошення. Тоді вся сім'я повернулася в їдальню і сіла до столу. Марта розлила суп. Незабаром жваво забрящали ложки. Діти загомоніли, Дезіре дзвінко сміялась, слухаючи розповідь батька, дуже здивованого тим, що нарешті він за столом. Абат Фожа, про якого всі забули, нерухомо сидів тим часом на терасі, обличчям до сонця, яке спускалося все нижче. Він не повертав голови і, здавалось, нічого не чув. Коли сонце вже сховалося за обрієм, він зняв капелюх. Мабуть, йому було душно. Марта, що сиділа проти вікна, бачила його велику непокриту голову, коротко обстрижену з посивілими вже скронями. Останній червоний промінь упав на міцний квадратний череп. Тонзура, на якому здавалася шрамом від удару палицею. Потім світло згасло, а бат став уже тільки чорним силуетом на сірому тлі сутінок. Не бажаючи відривати Розу від роботи, Марта сама пішла по лампу і принесла другу страву. Повертаючись з кухні, вона зустріла коло сходів жінку, якої одразу навіть не впізнала. Це була пані Фожа. Вона наділа білий чепчик.
У своїй ситцевій сукні і жовтій хустці, кінці якої були зв'язані ззаду на поясі, вона скидалася на служницю. З закаченими рукавами, ще захекана від тяжкої праці, вона тупала грубими черевиками на шнурках по плитах коридора. «Ви вже влаштувалися, пані?» – усміхаючись спитала Марта. «О, скільки того діла!» – відповіла вона. «Раз, два та й по всьому». Вона зійшла з ганку і ласкавішим уже голосом промовила. «Овідій, синочку мій, ти, може, б уже йшов? Усе готово там на горі». Вона мусила торкнути сина за плече, щоб збудити його з задуми. На дворі посвіжішало. Він здригнувся і пішов за нею. Проходячи повз двері їдальні, залитої яскравим світлом лампи і наповненої гомоном дитячих голосів, він просунув туди голову і сказав лагідним голосом: «Дозвольте подякувати вам ще раз і попросити пробачення за всі турботи. Нам дуже ніяково». «Годі, бо вам годі!» – вигукнув Мурець. «Це ми, навпаки, дуже засмучені, що не можемо запропонувати вам чогось кращого на ніч». Абат вклонився, і Марта знову зустріла той пронизливий орлиний погляд, що так схвилював її перед тим. Здавалось, у глибині його сірих, звичайно похмурих очей раптом спалахнуло полум'я, як ото буває, коли у кімнатах, повитого нічним мороком будинку, пройде хтось з лампою. «Цей абат, видно, людина твердої вдачі», – сказав усміхаючись Муре, коли мати і син пішли. «Не думаю, щоб вони були дуже щасливі», – прошепотіла Марта. «Ясна річ, не привіз же він скарби в своїй скрині. Важкенька, що й казати, я міг би її підняти кінчиком мізинця». Його перервала своїм базіканням Роза, яка збігла вниз по сходах, щоб розповісти про незвичайні речі, які вона бачила. «Ну й козир, баба», – сказала вона, ставши перед столом, за яким обідали її господарі. «Старій пані не менше, як 65 років, але цього ніяк не скажеш. Вона будь-кого виморить до смерті, а сама працює, мов той кінь». «Вона допомагала тобі перенести фрукти?» – спитав зацікавлений Море. «А як же, пане? Вона виносила фрукти у своєму фартуху, накладаючи такими купами, що я думала собі. Напевно, спідниця розлізеться». «Та де там, тканина міцна, отака, як і в мене. Нам довелося зробити більше 10 ходок. У мене ж руки розломило. А вона ще бурчала, що діло йде повільно. Мені здається, я чула не при вас, кажучи, як вона погано вилаялась». Море, видно, це дуже потішало. «А постелі як?» «Вона сама їх постелила. Треба було бачити, як вона перевертала матрац. Ручуся вам, що їй це за іграшку. Візьме його за один кінець і підкидає в повітря, наче пір'їнку. Але разом з тим вона дуже акуратна. Застелила складне ліжко, як колиску для дитини. Так уже дбайливо розправляла простирадла, наче стелила постіль для немовлятка Ісуса. З 4 ковдр 3 вона поклала на складане ліжко. Так само і з подушками, обидві поклала синові, а собі жодної не взяла. То вона спатиме на підлозі? У кутку, як собака. Кинула матрац на підлогу в другій кімнаті, кажучи, що спатиме там. Краще, ніж у раю. Ніяк я не могла її умовити влаштуватися зручніше. Вона заявила, що їй ніколи не буває холодно, і що в неї така міцна голова, що вона не боїться спати на підлозі. Я віднесла їм води і цукру, як зволіла пані, от і все. «Що не кажіть, а вони чудні люди!» Роза подала останню страву. Цього вечора Море засиділися за столом. Вони довго розмовляли про нових пожильців. У їхньому житті, що йшло одноманітно, як заведений годинник, прибуття цих двох сторонніх осіб було важливою подією. Вони говорили про це, як про якусь катастрофу, з найменшими подробицями, які допомагають у провінції згаювати довгі вечори. Море дуже полюбляв плітки маленького міста. За десертом, в теплій затишній їдальні, поклавши лікті на стіл. «Тільки не тоді, коли він сердиться», – заперечив Муре. «Хіба ти не чула, як він розгнівався, коли довідався, що помешкання не умебльоване? Це сувора людина. У сповідальні він не буде розводити деревень, будьте певні. Цікаво, як він влаштується завтра з меблями? А втім, це мене не обходить, аби платив. Не платитиме – звернусь до абата Бурета, я визнаю тільки його». В родині
Всі були не дуже побожні. Навіть діди глузували за бата і його матері. Октав перекривлював стару пані, показував, як вона витягала шию, щоб добре розглянути кімнати, і смішив цим Дезіре. Вона реготала. Серж, серйозніший за брата, боронив цих бідолашних людей. Звичайно, рівно о 10-й годині, коли Мурене грав партію в пікет, він брав свічник і йшов спати. Але цього вечора, об 11-й, він ще перемагав сон. Дезіре кінець кінцем заснула, поклавши голову Марті на коліна. Хлопці пішли до своєї кімнати, Муре все ще базікав, сидячи навпроти дружини. «Скільки ти дала йому років?» – раптом спитав він. «Кому?» – сказала Марта, що теж починала вже куняти. «Та батові ж хай йому чорт, га? Я думаю, йому років 45. Здоровецький дядько, і треба ж такому носити сутану. З нього був би чудовий карабінер». Потім, помовчавши хвилину, він знову почав міркувати вголос. Вони приїхали поїздом о 6:45. Хоча вони могли тільки зайти до абата Бурета і прийти сюди. «Б'юсь об заклад, що вони не обідали. Ми бачили б їх, якби вони виходили, щоб іти в готель, а? Хотів би я знати, де вони могли поїсти». Роза вже якийсь час тинялася без діла по їдальні, чекаючи, поки господарі підуть спати, щоб позачиняти вікна і двері. «А я знаю, де вони поїли», – сказала вона. Муре вмить обернувся до неї. «Я пішла ще раз нагору спитати, чи не треба їм ще чогось. У них було зовсім тихо, тож я не наважилась постукати і зазирнула в замкову щілину». «Але це ж погано, дуже погано», – перепинила її Марта. «Ви добре знаєте, Розу, що я цього не люблю». «Облиєш, не заважай», – крикнув Муре, який за інших обставин сам би розгнівався на служницю за її цікавість. «Ви зазирнули в замкову щілину?» «Так, пане, але ж я турбувалася про них». «Певна річ. І що ж вони робили?» «Вони, пане, їли. Я побачила, що вони їли, сидячи на краєчку ліжка. Стара розстелила серветку. Наливши вина, вона щоразу знову затикала пляшку і притуляла її до подушок». «А що ж вони їли?» «Не знаю, що саме, пане. Мені здається, там були рештки пирога, загорнутого в газету. У них були ще яблука, маленькі, зовсім поганенькі яблучка. А між собою вони розмовляли? Ви чули, про що вони говорили?» «Ні, пане, вони не розмовляли. Я постояла там, дивлячись на них, не менше як чверть години. Вони нічого не говорили, вони все їли, їли». Марта підвелася і, розбудивши Дезіре, зібралася йти нагору. Цікавість чоловіка дратувала її. Нарешті він теж підвівся, а старенька Роза, що була дуже побожна, вела далі вже лагідніше. «Сердешний абат, він був такий голодний. Мати весь час подавала йому найбільші шматки і з такою втіхою дивилася, як він їх поїдає. Зате він засне тепер на чистій постелі. Аби тільки йому не заважав запах фруктів, у кімнаті такий важкий дух, ви ж знаєте, якою кислятиною тхне від груш яблук. І ніяких меблів, нічого, крім ліжка в кутку. Мені було б моторошно, я б не гасила світла всю ніч». Муре взяв свічник. На хвилинку він затримався коло Рози, резюмуючи все пережите за вечір словами буржуа, якого вирвали з кола звичних для нього понять. «Дивно все це». Він догнав дружину коло сходів. Вона вже лягла і заснула, а Муре все ще прислухався до ледве чутних звуків, що долинали з третього поверху. Кімната абата містилася якраз над його кімнатою. Він почув, як той тихенько відчинив вікно. Це його дуже зацікавило. Він підвів голову, перемагаючи сон. Йому хотілося знати, скільки часу простоїть священник біля вікна. Але сон здолав його. І скоро Муре вже голосно хропів, так і не почувши, як знову глухо цокнув шпінгалет. А на горі, край вікна, стояв з непокритою головою абат Фожа і пильно вдивлявся в темряву ночі. Довго стояв він отак щасливий, що нарешті лишився на самоті і може віддатися думкам, які робили таким суворим його обличчя. Внизу під собою він почував безтурботний сон цієї оселі, в якій перебував уже кілька годин. Він чув легке сопіння дітей, чисте дихання Марти, голосне рівномірне хропіння Муре. З неважливим рухом він випростав свою міцну шию і почав дивлятися вдалину, оглядаючи маленьке заснуле місто. Великі дерева в саду супрефектури зливалися в темну масу.
Груші пана Растуаля простягали свої тонкі покручені віти. Далі було ціле море непроглядної темряви, звідки не долинав жодний звук. Місто спало, мов та невинна дитина в своїй колисці. Абат Фожа простяг руки вперед з іронічним викликом, ніби хотів охопити весь пласан і задушити його на своїх могутніх грудях. Він прошепотів: «А ті дорники ще й посміхалися сьогодні ввечері, коли я проходив вулицями їхнього міста». На другий день Муре цілий ранок тільки та й робив, що підглядав за своїм новим пожильцем. Це шпигунство мало тепер заповнити ті порожні години, в які він займався всякими дрібницями, прибираючи речі, коли вони були не на місці, присікуючись до дружини і дітей. Тепер він знайшов собі заняття, розвагу, які повинні були відірвати його від звичайного розпорядку життя. За своїм власним висловом, він не полюбляв попів, тому перший священник, який трапився на його шляху, дуже його зацікавив. Цей абат вносив в їхнє життя якийсь таємничий дух, щось незнане, хвилююче. Хоч Мурей був вільнодумцем і видавав себе за вольтріянця, проте, зустрівшись з абатом, він відчув подив і острах буржуа, острах, до якого долучалася грайлива цікавість. З третього поверху не чути було ані звуку. Муре уважно прислухався, стоячи на сходах, зважився навіть піднятися на горище. Коли він повільно проходив коридором, йому здалося, ніби за дверима хтось легенько човгає пантофлями. Це його дуже схвилювало. Не помітивши нічого особливого, Муре зійшов у садок і почав походжати по альтанці, пильно придивляючись, чи не побачить він у вікно, що діється там, у кімнатах. Але навіть тіні абата не помітив. Пані Фожа, певно, за браком завісок, позапинала вікна простирадлами. За сніданком Муре, здавалось, був чимсь роздратований. «Повмирали вони там на горі, чи що?» – сказав він, нарізуючи дітям хліб. «Ти не чула там ніякого руху, Марта?» «Ні, мій друже, я не звернула уваги». Роза крикнула з кухні. «Та вони вже давно пішли. Якщо вони ще не повернулися, то, певно, зайшли десь дуже далеко». Муре покликав куховарку і засипав її запитаннями. «Вони вийшли, пане. Спочатку мати, а за нею абат. Я б їх не помітила. Так тихенько вони йшли, якби не їхні тіні, що промайнули по підлозі кухні, коли вони відчиняли двері. Я виглянула на вулицю, але їх уже не було. Так швидко вони побігли». «Це дуже дивно. А де ж я був тоді?» «Мені здається, що ви були десь далеко в саду, оглядали виноград на альтанці». Це остаточно зіпсувало настрій Муре. Він почав лаяти священники, всі вони потайні, замишляють усякі махінації, що їх і сам диявол не зрозуміє. Вони вдають страшенно скромник, так, що ніхто ніколи й не побачить, як священник умивається. Він шкодує, сказав Муре наостанку, що здав помешкання цьому абатові, якого він не знав. «В цьому й ти винна», промовив він до дружини, встаючи з-за столу. Марта хотіла заперечити, нагадати йому їхню вчорашню розмову, але тільки глянула на нього і нічого не сказала. Муре тим часом не наважувався вийти з дому, як звичайно робив. Ходив туди-сюди, з їдальні в садок, скрізь нишпорив, бурчав, що все валяється в безладді, що в домі все розкрадається. Потім розгнівався на Сержа і Октава, які пішли до коледжу на півгодини раніше, ніж треба. «Хіба тато сьогодні нікуди не йде?» питала Дезіре пошепки у матері. «Він нам дуже набридне, якщо залишиться вдома». Марта звеліла їй мовчати. Нарешті Муре сказав, що має справу, яку треба закінчити сьогодні. У нього немає хвилинки, і дня одного він не може відпочити, коли це йому потрібно. Він пішов засмучений, що не може лишитися вдома і підглядати за своїми пожильцями. Повернувшись увечері, він весь аж тремтів. Так його цікавили нові пожильці. «А як там абат?» питав він, ще не скинувши навіть капелюха. Марта працювала на терасі на своєму звичайному місці. «Абат?» – перепитала вона здивовано. «Ах так, абат! Я його не бачила. Мабуть, він якось улаштувався. Роза мені казала, що привезли меблі». «Саме цього я й боявся!» – скрикнув Муре. «Я хотів бути при тім, бо меблі – це до певної міри гарантія. Я знав, що ти не встанеш зі свого стільця. Ти нічого не тямиш, моя Люба. Розо, Розо!» І коли куховарка прийшла, він спитав:
Привезли меблі для наших пожильців?» «Так, пане, маленьким візком». «Я впізнала візок Бергаса, що торгує на ринку. Він не був важкий, запевняю вас». Пані Фожа йшли за ним. Коли вони піднімалися вгору вулицею Балант, вона навіть допомагала підштовхувати візок. «Ви бачили принаймні ті меблі? Що там було?» «А як же, пане, я стала коло дверей. Всі їх пронесли повз мене, що, здається, не дуже сподобалося пані Фожа». «Дайте пригадати. А спочатку занесли залізне ліжко, потім комод, два столи і чотири стільці, оце й все, їй Богу. І меблі не нові, я не дала б за них і 30 екю. Треба було попередити хазяйку, ми не можемо здавати квартиру за таких умов. Я зараз же піду і поговорю за батом Буретом». Він уже виходив розлючений, коли Марті пощастило його затримати. «Почекай, я й забула. Вони заплатили за півроку вперед». «А, вони заплатили», – пробурмотів він сердито. «Так, стара пані зійшла вниз і передала мені оце». Вона витягла свого робочого столика і подала чоловікові 75 франків монетами по 100 су, акуратно загорнутими в клапоть газети. Муре перелічив гроші. «Ти добре зробила, треба бути з ними люб'язними. Я вже тобі казав, що мене дратує в отих проклятих попах. Ніколи не знаєш, ні що вони думають, ні що вони роблять. А втім, серед них часто трапляються люди, які заслуговують на глибоку пошану». Здавалось, гроші його заспокоїли. Він жартував, дражнив Сержа звітом місію Китаї, який хлопець у цей час читав. За обідом він удавав, ніби зовсім не цікавиться пожильцями з третього поверху. Та коли Октав розповів, що бачив, як абат Фожа виходив з іпархального управління, Муре не біг більше втриматися і за десертом знову завів ту ж саму розмову. Але скоро йому стало соромно. Цей грубуватий колишній комерсант був вільнодумцем, мав добрий запас здорового розуму і прямоту суджень, які часто допомагали йому вловити суть справи серед провінціальних пліток. «Зрештою, – сказав він, ідучи спати, – не добре пхати носа в чужі справи. Хай бат робить, що хоче. Мені набридло щодня говорити про цих людей. Я умиваю руки». Минув тиждень. Муре повернувся до своїх звичайних занять. Він тинявся по дому, сперечався з дітьми, після полудня виходив з дому в справах, про які ніколи не говорив, їв і спав, як людина, життя якої пливе тихо, без будь-яких потрясінь чи несподіванок. Дім, здавалось, знову завмер. Марта, як і раніше, сиділа на своєму звичайному місці на терасі перед робочим столиком. Дезіра бавилася коло неї, хлопці в ті самі години знімали в домі гармидер. Кухарка Роза сердилась на весь світ і бурчала, що собі підніс. А в садку і в їдальні панував все той самий непорушний дрімотний спокій. «Я не хочу з тобою сперечатися», – повторював Муре дружині, – «але тепер ти сама бачиш, як помилялась, гадаючи, що коли ми здамо третій поверх, життя наше буде потривожене. У нас так само спокійно, як і раніше. Дім наш став тепер ще затишнішим і щасливішим». Час від часу він підводив очі, дивився на вікна третього поверху, на які пані Фожа першого ж дня по приїзді повісила грубі полотняні завіски. Жодна складочка на тих завісках не коливалася. Від них віяло якимсь благочестям, цнотливістю вівтарів, суворою і холодною. За ними, здавалось, панувало мовчання, непорушний спокій келії. Зрідка вікно прочинялось, і крізь білі завіски видно було тінь, що падала від високої стелі. Та хоч як старався Муре щось підстерегти, він так ні разу й не помітив руки, яка відчиняла і зачиняла вікно, не чув клацання шпінгалета. Жоден звук, що свідчив би про присутність людей, не долинав з тих кімнат. Минув перший тиждень, а Муре так і не бачив більше абата Фожа. Цей чоловік, що жив біля нього, але сховався так, що хазяїн навіть тінь його не міг помітити, почав нарешті викликати у нього якийсь нервовий неспокій.
Хоч як силкувався Море здатись байдужим, але не міг витримати і знову почав розпитувати про абата і слідкувати за ним. «І ти теж не бачиш його?» – питав він дружину. «Мені здалося вчора, що я бачила абата, коли він повертався додому, але я не певна. Його мати теж завжди ходить у чорній сукні. Можливо, то була вона». І коли він почав закидати її запитаннями, вона розповіла йому все, що знала. Роза запевняє, що він виходить щодня і довго не повертається. А мати, вона як заведений годинник, вранці о 7 годині сходить униз і йде купувати харчі. У неї великий закритий кошик, в якому вона, очевидно, приносить усе – вугілля, хліб, вино, харчі, бо до них ніколи не приходить жоден торговець. Вони дуже ввічливі. Роза каже, що вони завжди вітаються, коли зустрічають її, але здебільшого вона навіть не чує, як вони сходять униз. «О, можна собі уявити, як вони куховарять там на горі!» – пробурмотів Море, якого всі ці відомості зовсім не задовольнили. Якось увечері Октав розповів, що бачив, як абат входив у церкву святого Сатюрнена, і батько почав розпитувати, який у абата був вигляд, як дивилися на нього люди і навіщо він йшов до церкви. «Ах, ви надто цікаві!» – вигукував сміючись юнак. «Одне тільки я можу сказати – не дуже привабливий був у нього вигляд, бо тій поруділій сутані. Я навіть помітив, що він ходить попід будинками у затінку, щоб його сутана здавалася чорнішою. Вигляд у нього не дуже гордий, що й казати, ходить він швидко, понуривши голову. Коли він переходив площу, дві дівчинки засміялися, але він тільки підвів голову і лагідно глянув на них. Правда, Серж?» Серж, в свою чергу, розповів, що кілька разів, повертаючись з коледжу, він здалека стежив за абатом Фожа, який йшов із церкви святого Сатюрнена. Абат проходив вулицями, не розмовляючи ні з ким. Очевидно, він не знає тут жодної живої душі і соромиться того прихованого глуму, який почуває навколо себе. «Але ж у місті про нього говорять?» – спитав Море, дуже зацікавлений. «Мені ніхто нічого не говорив про абата», – відповів Октав. «Ні», – заперечив Серж, – «про нього говорять у місті. Небіж абата Борета сказав мені, що місцеве духовництво не полюбляє його, як усіх священиків, що прибувають з далеких парафій. До того ж у нього такий жалюгідний вигляд. Йому, бідоласі, дадуть спокій тільки тоді, коли трохи звикнуть до нього. Спочатку ж треба хоч трохи пізнати нову людину». Марта порадила обом юнакам не відповідати нічого, коли їх десь питатимуть про абата. «А нехай відповідають», – вигукнув Море. «У всякому разі те, що ми про нього знаємо, його скомпрометувати не може». З тієї хвилини, з найкращими намірами, не думаючи нічого лихого, він зробив своїх синів шпигунами. Вони мусили стежити за кожним кроком абата. Октав і Серж повинні були переказувати йому все, що тільки говорилося про їхнього пожильця в місті. Вони дістали наказ стежити за священником, як тільки його зустрінуть. Але це джерело інформації швидко вичерпалося. Приховане незадоволення, викликане появою священника з чужої єпархії, помалу вщухло. Здавалось, місто змилосердилося над цією бідолашною людиною, над цією рудою зношеною сутаною, що скромно проходила по його вуличках. Збереглося лише почуття глибокої зневаги до абата. Та й абат ходив тільки в собор і назад завжди тими самими вулицями. Октав жартома казав, що він рахує каміння на бруку. Вдома Море хотів використати Дезіре, яка ніколи нікуди не виходила. Увечері він брав її з собою в далекий куточок садка, слухав її балачки про те, що вона за день робила чи бачила. При цьому він намагався навести розмову на пожильців з 3-го поверху. Якось він сказав їй: «Слухай, завтра, коли відчинять вікно, ти кинеш у нього свій м'яч, а тоді підеш нагору, попросиш, щоб тобі його віддали». На другий день вона кинула м'яч, але не встигла ще зійти на ганок, як кинутий невидимою рукою м'яч, підстрибуючи, впав на терасу. Батько, який розраховував, що привабливість дівчинки допоможе йому зав'язати знову порвані з першого ж дня стосунки, був у розпачі. Всі його спроби, очевидно, наштовхувалися на непохитне рішення абата нікого не пускати в свою квартиру. Ця боротьба ще більше розпалювала цікавість Море. Він дійшов до того, що по кутках шептався з куховаркою на велике незадоволення Марти, яка докоряла йому, що йому бракує почуття власної гідності, але він розсердився, став викручуватись
Почуваючи про те, що таки винний, Муре відтоді розмовляв з Розою про своїх пожильців тільки потай. Одного разу Роза зробила йому знак іти за нею до кухні. «Ну, пане», – сказала вона, причиняючи двері, – «вже більше як годину я стережу вас, поки ви вийдете з вашої кімнати». «Ти про щось довідалася?» «От ви побачите, учора ввечері я цілу годину розмовляла з пані Фожа». Муре аж затремтів з радощів. Він сів на обдертий стілець посеред ганчірок і вчорашнього лушпиння. «Кажи, кажи швидше!» – прошепотів він. «Отож», – почала куховарка, – «стою я собі на воротях і прощаюсь з нянькою пана Растуаля. Коли раптом пані Фожа спускається вниз вилити помиї з відра, замість того, щоб зараз, як вона завжди це робить, іти назад, не повернувши навіть голови, вона спинилася на хвилину і дивилася на мене. Я зрозуміла, що вона хоче побалакати, і сказала їй, «Яка гарна погода, певне, хороший буде виноград». А то ж», – відповіла вона байдужим голосом. Зразу видно, що в них немає землі, і що все це її ані трохи не цікавить. Але вона поставила відро і не рухалася з місця, навіть сперлася в паркан поруч зі мною. «Що ж вона кінець кінцем тобі розповіла?» – спитав Муре, аж тремтячи з цікавості. «Не така я дурна, самі добре розумієте, щоб її розпитувати. Вона від мене втекла, а я непомітно заговорила про справи, які повинні були її зацікавити. Тут, до речі, якраз проходив наш кюре церкви святого Сатюрнена, шановний пан Компан. І я їй сказала, що він так тяжко хворий, що йому вже небагато лишилося жити і що нелегко буде його замінити в соборі. Вона, запевняю вас, і буха нашорошила. Навіть запитала мене, на що ж хворий пан Компан. Потім слово за словом я розповіла їй про нашого єпіскопа монсеньора Руссело, що це чудова людина. Вона не знала, скільки йому років, я сказала, що 60, і що він дуже лагідної вдачі і дозволяє верховодити собою. Недаром кажуть про старшого вікарія пана Феніля, що він порядкує у своїй епархії, як хоче. От тут я впіймала стару, здається, вона лишалася б на вулиці до завтрашнього ранку. Муре аж пересмикнула. «З усього цього я бачу, вигукнув він, що весь час базікала ти одна, а вона, що ж вона тобі сказала?» «Стривайте, дайте мені закінчити», – спокійно вела далі Роза. «Та ж я зумисно їй все те наплела, щоб примусити її розговоритися. Я стала розповідати про вас. Сказала, що вас звуть Франсуа Муре, що ви колишній торговець з Марселя, що ви зуміли там розбагатіти, торгуючи вином, олією та мигдалем. Я додала, що ви вирішили переїхати в Пласан, тихе, спокійне місто, де живуть родичі вашої дружини, і тут жити на ренту. Я навіть сказала їй, що пані Муре – ваша двоюрідна сестра, що вам 40 років, а їй 37, що живете ви проміж себе добре, що взагалі ви не з тих, кого можна часто здибати на бульвари Совер. Одно слово, виклала всю вашу історію. Вона слухала з цікавістю і все повторювала, а то ж. Коли я спинялась, вона робила отак головою. «Послухайте, Розо, ви просто дурепа. Ця стара може обдурити 10 таких, як ви. Чудово! Ох, мабуть, і сміються ж вони тепер, коли знають про нас усе, що хотіли знати. Чуєте, Розо, ви просто дурепа!» Стара куховарка не відзначалася дуже лагідною вдачею. Вона почала сердито бігати по кухні, шпурляючи сковорідки і кастрюлі, хапаючи і розкидаючи ганчірки. «Знаєте, що, пане?» Заїкаючись, сказала вона, «якщо ви прийшли до мене на кухню, щоб лаятися, то не варто було завдавати собі клопоту. Можете йти геть. Все, що я робила для того, щоб догодити вам. Якби пані побачила нас отут і довідалася, що ми робимо, вона вилаяла б мене і мала б рацію, бо це недобре. Кінець кінцем, не могла ж я вирвати в старої слів із рота. Я взялася за це, як усі беруться. Я розмовляла з нею, я їй розповіла про ваші справи.
Тим гірше для вас, що вона не сказала нічого про свої. Підіть попитайте у неї самі, коли вам дуже так приспіло. Може, ви будете розумніші за мене?» Вона підвищила голос. Мура вискочив з кухні і причинив за собою двері, щоб не почула дружина. Але Роза відчинила двері за його спиною і кричала йому слід: «Знайте, я більше нічого не робитиму! Давайте комусь іншому ваші гидкі доручення!» Море був приголомшений цією невдачею, від якої у нього надовго залишилося гірке почуття. Від злості він почав говорити, що його пожильці з третього поверху – то зовсім нікчемні люди. Потроху він поширив серед своїх знайомих думку, яка стала думкою всього міста. На абата Фожа тепер дивилися як на людину без засобів до існування, без чистолюбства, як на людину, що стоїть осторонь єпархіальних інтриг. Говорили, що він соромиться своєї бідності, ладен виконувати в соборі принизливу для нього роботу і воліє залишатися в тіні, де, судячи з усього, почуває себе зовсім непогано. Одне тільки лишалося ще неясним – чому його перевели з Безансона у Пласан? Щодо цього в місті ходили якісь невиразні чутки, але всі ці припущення не мали під собою ніякого ґрунту. Сам Муре, який стежив за своїми пожильцями з нічев'я, щоб як-небудь згаяти час, так само, як коли він грав у карти або в кулі, вже почав забувати, що у нього мешкає священник. Коли одна подія знову нагадала йому про це. Якось після полудня, ідучи додому, він побачив поперед себе абата Фожа, що піднімався вгору вулицею Баланд. Він пішов повільніше і міг спокійно розглянути абата. Вже місяць жив священник в його домі, і оце вперше він бачив його при денному світлі. Фожа був одягнений в ту саму стару сутану, він ішов повільно, з непокритою головою, хоч дув різкий вітер, тримаючи в руці свій трикутний капелюх. Вулиця, вздовж якої стояли великі будинки із спущеними на вікнах жалюзі, круто зіймалася вгору і була в цей час зовсім безлюдна. Муре наддав ходи, але ступав дуже обережно, боячись, щоб священник не почув його кроків і не втік. Та коли вони обидва підходили до будинку пана Растуаля, з площі супрефектури вийшла група людей і попрямувала до цього будинку. Абат Фожа звернув трохи вбік, щоб уникнути зустрічі з тими людьми. Коли двері за ними зачинилися, він раптом спинившись, обернувся і опинився віч навіч із своїм хазяїном, який підходив до нього. «Який я радий, що зустрів вас», – промовив він з властивою йому чемністю, – «а то б мені довелося потурбувати вас увечері. Коли минулого разу йшов дощ, на стелі в моїй кімнаті з'явилася мокра пляма. Я хочу вам її показати». Море стояв перед ним, наче вкопаний, белькочучи, що він весь до його послуг. І коли вони увійшли в будинок, Море спитав, о котрій же годині він міг би зайти оглянути стелю. «Та хоч би й зараз, прошу вас», – відповів абат, – «якщо це не дуже вас обтяжить». Море, важко дихаючи, пішов за абатом нагору, а Роза, що стояла на порозі кухні, остовпіла з подиву, стежачи очима, як вони східець за східцем піднімалися все вище. Опинившись на третьому поверсі, Море був не менш схвильований, ніж юнак, котрий уперше входить в кімнату жінки. Від несподіваного задоволення так довго стримуваного бажання – надії побачити зовсім незвичайні речі, йому перехоплювало дух. Тим часом абат, взявши ключ у свої довгі пальці, нечутно вставив його у замок. Двері відчинилися, мов на оксамитових шарнірах. Абат, відступивши назад, мовчки пропустив Море в кімнату. Полотняні завіски на обох вікнах так погано пропускали світло, що в кімнаті було напівтемно, як у замурованій келії. Величезна кімната з високою стелею була обклеєна чистими, колись жовтими, але тепер зовсім збляклими шпалерами. Море обережно ступав маленькими кроками, поблискуче, як дзеркало підлозі. Йому здавалося, що він чує її холод під підошвами своїх черевиків. Нижком він оглянув залізне ліжко, так старано застелене простирадлами, що можна було подумати, ніби в кутку стоїть біла кам'яна лава. В другому кутку кімнати – комод, маленький столик посередині, двоє стільців по одному перед кожним вікном. От і всі меблі. Ні папірця на столі, ні якоїсь речі на комоді, ніякої одежі на стінах. Голе дерево, голий мармур, голі стіни.
і тільки велике розп'яття з чорного дерева над комодом порушувало своїм похмурим хрестом всю сіру голизну. «Прошу, пане, пройдіть сюди», – сказав абат. «Ось у цьому кутку на стелі з'явилася пляма». Але Муре не поспішав. Він почував справжню насолоду. Правда, він не побачив тих дивовижних речей, які сподівався тут знайти, але він, вільнодумець, відчув особливий дух цієї кімнати. «Це дух священника», – подумав він, – «людини зовсім відмінної від усіх інших. Людина, яка гасить свічку, коли міняє сорочку, і не кине десь своїх кальсонів або бритви». Море дратувало те, що він не бачить нічого забутого на меблях або десь у кутку, бо це могло б дати йому матеріал для всяких догадок. Кімната була така сама, як і ця диявольська людина. Німа, холодна, вічлива і непроникна. Найбільше здивувало його те, що тут, всупереч сподіванням, зовсім не відчувалося нестатків. Навпаки, кімната справила на Муре таке саме враження, яке лишилося колись у нього від багатого умебльованого салону префекта в Марселі, де йому довелося одного разу побувати. Велике розп'яття, здавалось, заповнювало всю кімнату своїми чорними руками. Нарешті Муре хоч не хоч довелося заглянути в куток, куди його кликав абат Фожа. «Ви бачите пляму, правда?» – спитав той. «Вона трохи підсохла від учора». Море став навшпиньки, примружився, але нічого не помітив. Тільки коли абат розсунув завіски, він розгледів на стелі ледве помітні ржаві сліди. «Це не біда», – промовив він. «Безперечно, але я визнав за свій обов'язок попередити вас. Протікати почало, мабуть, на самому краю даху». «Так, ви маєте рацію, очевидно, на краю даху». Море замовк. Він розглядав кімнату, залиту тепер яскравим денним світлом. Вона була вже не така урочиста, але в ній, як і раніше, панувала та сама німотна тиша. Жодна порошинка в ній не могла б розповісти про життя абата. «А втім, – провадив далі абат, – ви могли б, мабуть, побачити це через вікно. Стривайте!» І він відчинив вікно. Але Муре сказав, що не хоче більше його турбувати, що це дрібниця і що робітники самі знайдуть тріщину. «Але ви мені нітрохи не турбуєте, запевняю вас», – наполягав абат. «Я знаю, що домовласники люблять бути в курсі всіх справ. Я прошу вас обдивитися все як слід, адже будинок належить вам». Вимовивши останню фразу, він навіть усміхнувся, що траплялося з ним дуже рідко. Потім, коли Море разом з ним сперся на підвіконні, і вони обоє звели очі до ринви, він почав пояснювати з архітектурної точки зору, як могла утворитися пляма. «Бачите, я думаю, що черепиця трохи розсунулася, а може подекуди і розкололася, якщо тільки це сталося не через оту розколину, яка тягнеться вздовж карниза і йде аж до капітальної стіни». «Це можливо», – відповів Море. «Я признаюся вам, пане абат, що нічого в цьому не тямлю. Покрівельник сам усе побачить». Тоді священник припинив розмову про ремонт. Він спокійно стояв, дивлячись на сад, що розкинувся внизу під вікнами. Муре сперся на підвіконня поруч, з чемності, не наважуючись піти. Абат цілком прихилив його до себе. Коли після хвилинного мовчання сказав своїм лагідним голосом: «Ваш чудовий сад, пане». «О, зовсім звичайний», – відповів Муре. «Було кілька дуже гарних дерев та довелося зрубати, бо тінь, яка падала від них, нічому іншому не давала рости. Нічого не вдієш, доводиться думати і про користь. З цього куточка ми маємо овочі на цілий рік». Абат здивувався, зацікавився деталями. Це був один із старовинних провінціальних садків, оточений алеями, з переплетеними вгорі гілками і поділений рядами буксу на 4 рівних квадрати. Посередині був невеликий басейн без води, тільки один квадрат призначався під квіти. В трьох інших, обсаджених по кутках фруктовими деревами, росли чудова капуста і салат різних сортів, алеї, посипані жовтим піском, були дбайливо підметені. «Це ж маленький рай», – повторював абат Фожа. «Є багато невигод, щоб ви знали», – сказав Муре, хоч і був дуже радий, що хвалять його володіння. «Наприклад, ви, мабуть, помітили, що моя садиба лежить на схилі. Сади тут ідуть уступами. Сад пана Растуаля лежить нижче за мій, а мій, в свою чергу, нижче за сад супрефектури. Дощі часто завдають великої шкоди. Потім, і це ще не найнеприємніше,
Люди із супрефектури бачать, що робиться у мене, особливо відтоді, як побудували оту терасу над моєю стіною. Правда, і мені видно те, що робиться у пана Растуаля, але це невелика втіха, я вам скажу, бо я зовсім не цікавлюсь чужими справами». Абат, здавалось, слухав його просто з вічливості, похитуючи головою, і не ставив жодного запитання. Очима він стежив за рухами рук Муре, якими той пояснював свої слова. «До того ж, є ще одна неприємність», – провадив далі Муре, показуючи на вуличку вздовж задньої стіни саду. «Ви бачите цей вузенький прохід між двома парканами? Це тупик Шевельйот, що впирається в ворота супрефектури. В усіх сусідніх садибах є невеличкі фіртки, які виходять в цей тупик. І там щовечора відбуваються якісь таємничі прогулянки. У мене діти, і я забив свою фіртку двома здоровенними гвіздками». Він підморгнув і подивився на абата, сподіваючись, що, може, той спитає у нього, що це. Вона наче вже й забула, що вони там. Але Муре підвищив голос, радий похвалитися тим, що нарешті проник у це недоступне для нього досі помешкання. А священник час від часу спиняв спокійний погляд на цій жінці, обличчя якої йому не було видно. Він бачив лише нахилену голову з пишним вузлом чорного волосся на потилиці. Запала мовчанка. Абат Фожа, здавалось, не збирався відійти від вікна. Тепер він розглядав квітник сусіднього саду. Сад пана Растуаля був розпланований на англійський лад. Вузенькі доріжки, маленькі газони і на них маленькі клумби квітів. В глибині була альтанка з дерев, де стояли стіл і прості стільці. «Пан Растуаль дуже багатий», – знов почав Муре, простеживши, в якому напрямку дивиться абат. «Садок дорого йому коштує. Фонтан? Вам його за деревами не видно. Обійшовся йому в 300 франків. І ніяких овочів, самі квіти. Якось дами хотіли навіть зрубати всі фруктові дерева, але це був би справжній злочин, бо груші в нього напрочуд гарні. А втім, кожен може планувати свій садок, як йому подобається. Коли маєш кошти...» Абат усе мовчав. «Ви, певно, знаєте пана Растуаля?» Провадив Муре, повернувшись до нього. «Щоранку між 8 і 9 він прогулюється під своїми деревами. Огрядний чоловік, трохи присадкуватий, лисий, без бороди, з круглою, як куля, головою. Здається, на початку серпня йому минуло 60. Вже близько 20 років він у нас з головою цивільного суду. Кажуть, що він добрячий чоловік. Я у нього не буваю. Добрий день, добрий вечір, оце й все». Він замовк, побачивши, що кілька чоловіків спустилися з ганку сусіднього дому і попрямували до альтанки. «Ах так», – провадив він далі, притишивши голос, – «це ж вівторок сьогодні, у Растуалів званий обід». Абат не зміг стримати легкого руху. Він перехилився з вікна, щоб краще бачити. Особливо, здавалось, зацікавили його двоє священиків, що йшли з двома високими панночками. «Ви знаєте, хто це такі?» – спитав Муре. І у відповідь на невиразний рух Фожа він повів далі. «Вони переходили через вулицю Балан до ту хвилину, коли ми з вами зустрілися. Високий молодий, що йде між панночками Растуаль, це абат Сюрен, секретар нашого єпіскопа. Кажуть, симпатичний хлопець. Влітку я часто бачу, як він грає з цими панночками у волан. А старий, що йде трохи позаду, один з наших старіших вікаріїв, абат Феніль. Він ректор семінарії, жахлива людина, гнучка і колюча, як гостра шабля. Шкода, що він не обернувся, ви побачили б його очі. Дивно, що ви не знаєте цих панів». «Я рідко виходжу», – відповів абат, – «і ні в кого у місті не буваю». «І даремно. Ви частенько, мабуть, нудьгуєте. Ах, пане абат, вам треба віддати належне, ви не цікавитесь нічим. Як же так? Місяць, як ви живете тут, і навіть не знаєте, що у пана Растуаля по вівторках звані обіди. Цього не можна не помітити, коли дивиться з вашого вікна».
Море засміявся, він глузував за бата. Потім конфіденціальним тоном провадив далі. «Бачите, отого високого худорлявого старого чоловіка в крислатому капелюсі, що йде за пані Растуаль? Це пан Бурде, колишній префект у Дромі, префект, якого висунула революція 1848 року. Ладен побитися б заклад, що ви не знаєте й його, а пана Марфа, мирового суддю, отого зовсім сивого добродія з банькатими очима, що йде за останнім з паном Растуалем. Ну, вже щодо пана Марфа, то вам ніяк не можна пробачити, що ви його не знаєте. Він бо почесний староста церкви святого Сатюрнена. Між нами кажучи, йдуть чутки, що своєю жорстокістю і скнарістю він вкоротив життя дружині. Він спинився, глянув на абата і раптом сказав насмішкувато: «Пробачте мені, пане абат, але я не дуже побожний». Абат знову зробив невиразний рух рукою, який на все відповідає і дозволяє не висловлюватися точніше. «Ні, я не дуже побожний», – глузливо повторив Море. «Треба ж дати кожному свободу переконань, правда ж? От Растуалі ходять до церкви. Ви, впевно, бачите і матір, і двох доньок у церкві святого Сатюрнена. Вони ваші парафіянки, бідолашні панночки, старші Анжеліні, добрих 26 років, другій Аврелії, оце буде 24. І до того ж негарні на вроду, обличчя жовті, похмурі. Найгірше те, що першої треба видати заміж старшу. Але вони зрештою знайдуть собі чоловіків з їхнім посагом. А мати ота низенька, огрядна жінка, що має вигляд ласкавої овечки, добре таке допекла сердешному Растуалеві». Він підморгнув лівим оком, як завжди, коли пускав якийсь ризикований дотеп. Абат опустив очі, чекаючи продовження розповіді. А що Море мовчав, він знову підвів їх і подивився, як товариство в сусідньому саду сідає за круглий стіл під деревами. Море почав знову свої пояснення. «Вони отак сидітимуть до обіду на свіжому повітрі, що вівторка завжди те саме. Абат Сюрен має великий успіх. Чуєте, як він регочеться з панною Аврелією, а?» «А ось старший вікарій нас помітив. Ну що, які очі?» «Він мене не любить, бо у мене був конфлікт з одним його родичем». «Але де ж це абат Бурет? Ми ж його не бачили, правда?» «Це дуже дивно. Він ніколи не пропускає вівторки у пана Растуаля». «Мабуть, занедужав. Цього ви напевне знаєте. Яка лагідна людина, справжня овечка». Але абат Фожа вже не слухав. Його погляд раз у раз схрещувався з поглядом абата Феніля. Він не одвертав голови і спокійно витримував це випробування. Він умостився зручніше на підвіконні, здавалося, очі його розширились. «А от і молодь», – провадив далі Море, побачивши, що в сад прийшло троє молодих хлопців. Старший з них – син Растуаля. Його нещодавно прийняли до адвокатури. Двоє інших – діти мирового судді. Вони ще вчаться в коледжі. До речі, чому ж моїх пустунів ще немає? Саме в цю хвилину Октав і Серж з'явилися на терасі. Спершись на поруччя, вони дражнили Дерізе, яка тільки носіла біля матері. Побачивши батька на третьому поверсі, хлопці притишили голоси, стримуючи сміх. «От і вся моя маленька родина зібралася», – сказав Море. «Ми сидимо у себе вдома, в гості не ходимо і нікого не приймаємо. Наш садок – це рай, закритий для сторонніх, і я не боюсь, що який-небудь диявол прийде нас покушати». Він засміявся, кажучи це, бо в глибині душі все ще глузував за бата, а той повільно перевів погляд на дружину і дітей свого хазяїна, що сиділи під самим його вікном. Сковзнувши по них очима, він поглянув на старий садок з грядками овочів, оточеними кущами буксу, потім знову подивився на вигадливі алеї пана Растуаля і, наче бажаючи зняти план місцевості, став оглядати сад супрефектури. Тут у центрі була лише велика галявина, вкрита як килимом м'якою хвилястою травою. Купки вічно-зеленого чагарника та високі з пишними верхівками каштани перетворювали цей затиснутий між двома сусідніми будиночками куток землі ніби на парк. Тим часом абат Фожа пильно вдивлявся в каштани. Нарешті він нерішуче промовив: «Дуже весело в цих садах. І в садку ліворуч є люди.
Муре підвів очі. «Як і кожного дня по обіді», – сказав він спокійно. «Це найближчі друзі пана Пекера де Соле, нашого супрефекта. Влітку кожного вечора вони збираються навколо фонтана, отам ліворуч, вам його не видно. А, пан де Кондамен повернувся. Бачите, отой гарний на вроду старий чоловік, він виглядає ще добре своїм свіжим кольором обличчя. Це наш старший інспектор лісного відомства, молодчага, якого часто можна побачити верхи на коні, в рукавичках і лосинах. І при всьому тому страшенний брехун. Він не тутешній, нещодавно одружився з зовсім молоденькою. А втім, на щастя, це мене аж ніяк не стосується». Він знову нахилився вниз, почувши, що Дезіре, граючись з Сержем, сміється, як маленька дитина. Але абат, трохи почервонівши, навів його знову на розмову. «А ото не супрефект?» – спитав він. «Отой товстий пан з білою краваткою». Це питання дуже розвеселило Муре. «Ні-ні», – відповів він, сміючись, – «зразу видно, що ви не знаєте пана Пекера де Соле. Йому нема ще й 40 років. Це високий, вродливий чоловік, дуже добре вихований. А цей товстий пан – то лікар Порк'є, який лікує все пласанське високе панство. Щаслива людина, скажу я вам, одне тільки у нього горе. То його син Гільйом. А тепер дивіться на тих двох, що сидять спиною до нас на лавці. Це суддя Палок з дружиною. В усьому краї не знаєте потворніших людей. Важко сказати, хто з них придкіший. Добре, що у них немає дітей». І Море засміявся ще голосніше. Він розпалився і, стукаючи кулаком по підвіконню, провадив далі, киваючи головою то на сад Растуаля, то на сад супрефектури. «Я не можу без сміху дивитися на обидві ці компанії. Ви не цікавитеся політикою, пане Абада, то я і вас потішив. Уявіть собі, справедливо чи ні, але мене вважають республіканцем. Я багато хожу по селах у своїх справах, я друг селян. Ішлося навіть про те, щоб обрати мене до міської ради. Одно слово, ім'я моє відоме. І от маєте праворуч у Растуалів цвіт легітимізму, а ліворуч у супрефекта підпора імперії. Хіба це не смішно? І мій старий спокійний садок, цей мирний тихий куточок, вклинився поміж двох ворожих таборів. Я завжди побоююсь, що вони почнуть жбурляти одне в одного камінцями через мій паркан. Ви розумієте, їхні камінці можуть влучити і в мій город». Муре був у захваті від свого жарту. Він наблизився до абата і з виглядом кумасі, що має ще багато цікавого в запасі, знову почав. «Пласан – дуже цікаве місто з погляду політики. Державний переворот тут мав успіх тому, що місто консервативне. Але передусім тут панують легітимісти і орлеаністи в такій мірі, що на другий же день після встановлення їм Абат швидко глянув у той бік. Супрефект, брюнет, з нафабреними вусами, усміхався. Бездоганно коректний, він мав вигляд красення офіцера або люб'язного дипломата. Мер, що йшов поруч нього, щось схвильовано говорив йому. Низенький, присадкуватий, з пом'ятим обличчям, він скидався на полішинеля. Мабуть, він любив поговорити. «Пан Пекер де Соле?» казав далі Муре, мало не заслаб тоді з досади. Він був певен, що оберуть урядового кандидата. Я досхочу тоді насміявся. Увечері, в день виборів, в саду супрефектури було темно і похмуро, як на кладовищі. Тим часом, як у Ростуалів горіли ліхтарики під деревами, чути було сміх і радісні вигуки. На вулиці люди стримуються, а в саду навпаки, не церемоняться, дають собі волю. Знаєте, я бачу часом дивовижні речі, тільки нічого не кажу. Він замовк на хвилину, ніби не хотів розповідати більше. Проте непереможне бажання поговорити взяло гору. І от я запитую себе, що вони робитимуть у супрефектурі?
Ніколи їхній кандидат не пройде, вони не знають нашого краю, не мають авторитету. Мене запевняли, що пан Пекер де Соле, коли вибори пройшли успішно, був би призначений префектом. А тепер спускайся, куме, на дно. Він надовго засидиться в супрефектах. Ну що вони можуть вигадати, щоб скинути маркіза? Бо вони таки щось вигадуватимуть. Вони намагатимуться так чи інакше завоювати Пласан. Він глянув на абата, на якого вже кілька хвилин не дивився. Той стояв весь насторожившись, блискучими очима і напружено його слухав. Помітивши це, Море зразу запнувся. В ньому прокинулася ця розсудливість мирного буржуа. Він відчув, що наговорив багато зайвого. І він сердито пробурмотів. «Зрештою, я не знаю нічого. Люди базікають, говорять, стільки нісенітниць. Я прошу тільки одного, щоб мені дали спокійно жити у себе вдома». Він охоче відійшов би від вікна, але не зважувався зразу піти після того, як стільки набалакав. Він починав усвідомлювати, що коли один з них і глузував з другого, то, безперечно, не йому припала виграшна роль. Абат, як і раніше спокійний, і далі дивився на обидва садки, праворуч і ліворуч, і не робив ані найменшої спроби викликати Море на дальшу розмову. А той вже нетерпляче чекав, щоб дружині або комусь із дітей спало на думку його покликати, і відчув справжню полегкість, коли на ганку з'явилася Роза. Вона підвела голову. «То що ж, пане, – крикнула вона, – будете ви сьогодні обідати? Уже чверть години, як суп на столі!» «Добре-добре, Розо, я йду», – відповів Море. Він відійшов від вікна, просячи вибачити його. Суворий вигляд кімнати, про яку він забув, остаточно його збентежив. Вона здалася йому великою, сповідальною своїм чорним розп'яттям, яке мало почути все, що тут говорилося. Коли абат Фожа мовчки коротко вклонився йому на прощання, Море зробилося трохи ніяково, що розмова так раптово обірвалась. Він повернувся, подивився знову на стелю. «То виходить, – сказав він, – у цьому кутку». «Що таке?» – дуже здивований спитав абат. «Пляма, – кажу, – про яку ви мені говорили». Священник не міг приховати усмішки і знову став показувати Море пляму. «О, тепер я добре її бачу, – сказав Море. Домовилися, завтра ж я пришлю до вас робітників». Нарешті він вийшов. Він був ще на площадці, коли двері за ним нечутно зачинилися. Тиша на сходах роздратувала його. Він почав спускатися вниз, бурмочучи: «Чортова людина, сам ні про що не питає, а ти йому розказуєш усе». На другий день стара пані Ругон, Мартина мати, прийшла провідати родину Море. Це була визначна подія, бо між зятем і батьками його дружини була незгода, яка ще зросла після обрання маркіза де ла Гріфуля. Вони обвинувачили Муре в тому, що він своїм впливом на селян сприяв успіхові виборів. Марта ходила до батьків сама. Її мати, ця чорнюха Фелісіте, як її називали, зберегла в 66 років худорлявість і жвавість молоденької дівчини. Вона ходила тепер тільки в шовкових сукнях, рясно обшитих воланами, віддаючи перевагу жовтому і коричневому кольорам. Того дня, коли вона прийшла, в їдальні були тільки Марта і Море. «Глянь, – сказав він, дуже здивувавшись, – і де твоя мати? Чого вона хоче від нас? Ще місяця не минуло, як вона була у нас. Знову якась махінація, напевне». До ругонів, у яких Море до свого одруження був приказчиком, коли їхня маленька крамничка в старому кварталі вже почала підупадати, він завжди почував недовір'я. Вони платили йому глибокою неприязню, ненавиділи в ньому головним чином комерсанта, який швидко розбагатів. Вони стискали губи, коли їхній зять казав: «Я завдячую своїм багатством тільки своїй праці», бо чудово розуміли, що він обвинувачує їх у тому, що вони набули своє нечесною торгівлею. Фелісіте, хоч і мала пригарний будинок на площі супрефектури, потай заздрила маленькій, спокійній оселі Муре з усією хижацькою заздрістю старої торговки, яка своїм добробутом зобов'язана нескромним заощадженням в касі крамниці. Фелісіте поцілувала Марту в чоло, наче їй було ще 16 років, потім подала руку Муре.
Обоє вони завжди розмовляли між собою кисло-солодким, насмішкуватим тоном. «Ну що ж, бунтарю?» – спитала вона його, усміхаючись. «Жандарми ще по вас не приходили?» «Та поки що ні», – відповів він, також усміхаючись. «Вони чекають, поки дістануть на це наказ від вашого чоловіка». «Як це гарно сказано!» – вигукнула Фелісіте, і очі її спалахнули. Марта кинула на Муре благальний погляд. Справді він зайшов надто далеко, та він уже не міг стриматись і повів далі. «Що це ми справді? Що ми собі думаємо? Приймаємо вас у їдальні. Ходімо до вітальні, прошу вас». Це був один із звичайних жартів Муре. Коли Фелісіте бувала у нього, він навмисне копіював бундючність, з якою вона приймала у себе гостей. Хоч як запевняла Марта, що тут дуже добре, вона і її мати мусили йти за ним до вітальні. Там він заходився відчиняти віконниці, переставляти крісла. Вітальня із завжди зачиненими вікнами, до якої, звичайно, ніхто ніколи не заходив, була велика нежила кімната з меблями в білих чохлах, пожовклих від вогкості, що йшла із садка. «Це нестерпно», – бурмотів Муре, стираючи порох з маленької консолі. «У цієї рози ніде немає порядку». І, повернувшись до тещі, він промовив голосом, в якому явно чути було іронію. «Ви пробачте нам, що так приймаємо вас у нашій убогій оселі. Не всім же бути багатими». Фелісіте задихалась від люті. Вона пильно подивилась на Муре, ладна вибухнути, але стрималась, опустивши очі. Підвівши їх знову, вона сказала люб'язним тоном. «Я оце тільки що була у пані де Кондамен, щоб привітати її, і зайшла довідатися, як ви живете, мої любі. Чи здорові діти, і ви також, любий Муре?» «Так, усі почувають себе чудово», – відповів він, здивований такою люб'язністю. Стара пані не дала йому перевести розмову знову на ворожий тон. Вона зворушливо розпитувала Марту про різні дрібниці, удавала з себе ніжну бабуню, покартала зятя за те, що так рідко посилають до неї хлопчиків і маленьку. «Вона така щаслива, коли бачить їх». «Ах, до речі», – нарешті недбало сказала вона, – «вже жовтень, я хочу поновити мій прийомний день, четвер, як у минулі роки. Я можу розраховувати на тебе, правда ж, люба Марто? А ви, Муре, може, побачимо і вас коли-небудь? Чи ви завжди сердитиметесь на нас?» Улесливе базікання тещі кінець кінцем почало турбувати Муре. Він був захоплений зненацька, не знайшовши, що сказати на запрошення, задовольнився такою відповіддю. «Ви добре знаєте, що я не можу ходити до вас. Ви приймаєте у себе багато людей, з якими мені було б неприємно зустрічатись. До того ж, я не хочу лізти в політику». «Але ви помиляєтесь», – відповіла Фелісіте. «Ви помиляєтесь, чуєте, Муре? Ще скажуть, що мій салон-клуб. Цього я ніколи не хотіла. Все місто знає, що я прагну зробити мою домівку приємною. Запевняю вас, якщо хтось і розмовляє у мене на політичні теми, то десь по закутках. Ах, ця політика, вона добре таки ввірилася мені колись. Чому ви таке кажете?» «Ви приймаєте у себе всю оту зграю і суперфектури», – похмуро пробурмотів Море. «Зграю і суперфектури?» – повторила вона. «Зграю і суперфектури? Безперечно, я приймаю цих панів. Проте не думаю, щоб хтось цієї зими зустрівся б у мене з паном Пекером де Соле. Мій чоловік одверто висловив свою думку про його поведінку під час виборів. Він допустив, що його пошили в дурні. Що ж до його друзів, то це все люди дуже порядні. Пан де Ленгар, пан де Кондаман, дуже люб'язні добродії, а любий Палок – це втілення добродушності. Сподіваюся, що ви нічого поганого не скажете і про лікаря Порк'є?» Муре знизав плечима. «З другого боку, – провадила вона з іронією, – я приймаю також і зграю пана Растуаля. Достойного пана Мафра і нашого вченого друга, пана де Бурде, колишнього префекта. Ви добре бачите, що ми толерантні. Для нас прийнятна думка кожного. Та зрозумійте, що коли б я вибирала своїх гостей з однієї партії, до мене не зайшла б жодна людина. Ми цінуємо розум всюди, де він є. Ми прагнемо того, щоб скільки є в Пласані видатних осіб, всі вони бували у нас. Мій салон – це нейтральна територія, запам'ятайте це, Море». «Так, саме нейтральна територія – це влучний вираз».
Вона дедалі більше розпалювалася, говорячи це. Щоразу, коли відбувалася розмова на цю тему, вона врешті починала сердитись. Фелісіте дуже пишалася своїм салоном. За її словами, вона хотіла б царювати в ньому не як голова партії, а як світська дама. Щоправда, близько